він шукає матір довгі 20 років. І це попри те, що вона кинула його в пологовому будинку і відрубала усі кінці. Наш проект провів колосальну роботу і знайшов двох жінок, які потенційно можуть бути матір'ю цього хлопця. Та хто з них рідна йому по крові, ми дізнаємося згодом, відкривши ці два конверти з усіма таємницями ДНК. Дорогая моя мама, пише син Янчук Станіслав Степанович. Таких послань своїй мамі Станіслав Янчук написав більше сотні. Він втомився їх рахувати і просто обережно складає у шафу. Адже жодної адреси матері він не знає. Я хотів вас увидіти. Сильно за вами скучаю. Стас все ще вірить, мама прийде до нього. І це попри те, що жінка залишила його одразу після пологів і ніколи не давала про себе знати. Ми сідаємо з ним разом в машину, їдемо за адресою, яка була нам сказана, і в особовій справі, і ту адресу, яку знав сам Станіслав. І ми пройшли по сусідам, запитали, чи хто знає таку громадянку. Ну, от, звичайно, що ніхто нічого не знав. Все життя Стас прожив у білоцерківському інтернаті для дітей з особливими потребами. За паспортом йому 30, та за розвитком – не більше 10. Коли йому виповниться 35, за законом він буде змушений залишити заклад. Тож разом із викладачами інтернату намагається віднайти хоч когось з рідних. Адже без підтримки близьких людей має ризик не знайти себе у цьому житті. Добре утро. Добрий день, Стасік. В пошуках своєї мами Стасік писав, на телеканали звертався. Але бачите, ну успішно не закінчилось це. Він навіть шукав в соціальних мережах. Звертався він, мабуть, всюди, куди це можливо. Я думаю, компанія з тебе допоможе, надіюсь на це. І не дарма. Адже розслідування наших журналістів вказало на слід одразу кількох жінок. І, можливо, одна з них – мама Станіслава. Привіт, Стасе! Рада тебе бачити. По-перше, дякую за те, що ти мені дозволив вчора ввечері прочитати твій лист. І хочу тобі сказати, що після цього я майже не спала. Знай, та жінка, яка тебе покинула, вона точно втратила 30 років любові. Так, будемо триматися за руку? Да. Так простіше? Давай, я до тебе ближче сяду. Не переживай, ми сьогодні точно знайдемо відповідь на головне твоє питання. Добре? А поки що хочу представити наших експертів. Наталя Владикіна, генетик-репродуктолог. Орець Шупенюк, психолог. Тетяна Ларіна, фізіогноміст. Сурен Жулакян, переможець битви екстрасенсів. Стасе, ти почав писати свої листи з 2001 року, да, правильно? Да. Це вже 18 років, як ти пишеш листи. Да. Як ти зрозумів, що їх ніхто не читає, що вони не доходять до адресата? Ніякого відповіді немає. Але після цього ти все одно пишеш і пишеш. Здравствуйте, дорога мамочка. Пише вам родной син Янчук Станіслав Степанович. Прости мене, я був неслухняний. Но пойміть, я вас сильно, пресильно люблю. І постійно буду ждати. Тільки приїдьте до мене. Цілую крепко гно. Просто боль. Стасе, в кожному листі ти чомусь просиш вибачення у своєї мами і говориш, що ти був неслухняний. Чому? Ну, щось я накоїв. А що? Ну, не знаю. Це вже скільки років пройшло, і я вже про це забув. Не знаю, які. Ти думаєш, що ти винен тому, що вона тебе покинула? Я думаю, так. Але ти конкретно не пам'ятаєш такої причини, правда? Так, да, я не пам'ятаю. І вже скільки років пройшло, не знаю.
Пане Оресте, а що це за комплекс провини? Я взагалі чула, що дуже часто покинуті діти вважають себе винними. Наша психіка складена таким чином, що ми мусимо собі пояснити абсолютно більшість подій, емоцій, причинно-наслідкових зв'язків, щоб мати точку опори, мати структуру. У Стаса так сталося, що в якийсь момент, з якихось причин, він вирішив, що треба себе вважати винним. Можливо, тобто це йому... просто легше дитині так сприймати реальність? Легше і необхідніше. А чому Стас не думає, що це мама винна взагалі-то? У Стаса образ матері ідеальний для нього, ідеалізований його внутрішнім світом. Давай з сьогоднішнього моменту рахувати, що є ще варіанти різні, інші. Що не лише ти, що ймовірно ще хтось, а може і ніхто не винен. Буває і так. Да. Добре? Да. А кого ти зараз вважаєш найближчою людиною для себе? В інтернаті найближча Катерина Єдокімовна, Алла Йорна, Інна Григорівна. Вони мене дуже сильно піддержували, і Едуардівна вихователька. Тобто всі виховательки до тебе гарно ставляться, і ти вважаєш їх рідними практично, так? Станіслав, він дуже вихований хлопчик. Він завжди допоможе. Завжди він, коли його попросиш щось, він завжди все зробить. Він особлива дитина, він гарно малює, він пише. Зверніть увагу, який у нього почерк. Дуже рівний, бачите, дуже гарно він пише. Акуратно, гарно. Ну, мабуть, у нього це один з кращих він в групі. Приносять йому мобільні телефони, ще там які речі, і він колонки. І він ремонтує. Да. Оце в нього є. От він хоче, завжди мріє, я хочу закінчити училище, щоб я допомагав людям, щоб я мог ремонтувати. От таке радіотехнічне, чи як це назвати, от таке він хоче. Катерина Євдокимівна сьогодні з нами, вона тут. Вітаю. Судячи з того, що ви приїхали зі Стасом разом, ви підтримуєте його бажання знайти маму? Підтримую. Це нормальне бажання, що дитина хоче знайти маму. А чому в 30 майже років Стас живе в інтернаті? Ну, тому що не знайшлися рідні. І Алла Георгіївна, директор. І вона ж не має права, куди вона його відпустить. Це інтернат для особливих дітей? Так. Да. Там діти з вадами. І є дуже серйозні вади. Там вони знаходяться до 35 років. Ага. А що далі? Ну, а далі там потім у кого знаходяться батьки чи родичі забирають, декого переводять в інший. Тобто Стасу лишилося буквально 6 років на те, щоб знайти маму. Да. Тому ви вам вже допомагаєте? Ну, і тому, і взагалі мене також ці листи його, я не могла бути байдужою. Він дуже багато їх написав. І він не всім це довіряє. І якось один лист він мені показав. Пише, що рідна мамочка, я про тебе завжди думаю. Ти мені у віснах до мене приходиш. Я гарний хлопець. Я вмію багато робити. Це він так пише. Я вмію працювати. Я вмію на комп'ютері, я все там знаюся. Дуже добре ремонтувати можу деякі речі. Я буду тобі допомагати все життя. Я мрію про те, моя мамочка, я хочу тебе побачити. Прочитавши такі листи, просто декілька днів підходиш під впливом і тільки про це думаєш, але вигляду не показуєш. І завжди говорю, все буде добре, Стасік, все буде добре. Ви так ніжно говорите до нього. Ви кажете при цьому, Стасік, йому 30 років. 30 років, я їм сказала, що вони для нас, як от вони дорослі, але вони як діти. І навіть коли в нас заняття проходять, вони сідають всі і виконують все так, як от я в школі раніше працювала, так, як в школі діти. Угу. От такі вони. А я так зрозуміла, що у Стаса досить легка особливість. Так, да. Я можу про Стасіка сказати особисто, що це хлопчик. Один з кращих наших вихованців. Він скромний, він позитивний.
і в нього багато нагород є. Да, в нього багато грамот є і медалей. Футбол. Вони грали. Дипломований футболіст. Вони навіть у Польщі були, коли перше місце зайняли в Києві. Да. То це рівень. Це рівень, да, серйозний, насичений у нас графік. І він завжди задіяний, завжди потрібний всім. Добре утро. Сьогодні у нас починається ранок з фізичної зарядки. Потім сніданок. А потім у нас у кожного обов'язки. Стасік допомагає на прачечні. Я завжди приходжу на цю прачечну, щоб дітям допомагати складувати одяг. Ось от машинки. Я складаю одяг, хорошо дуже. Тоді я дивлюся, яка група все. Трію, це третя група, і я їх на полочку складую ось тут. Все. І завертаю шторку таку. І все. Судячи з умов, досить непогано ти живеш, так? Так. Да. Уютно, тепло, не хватить кіня ні. От мій душ. Турбується. Ось тут я тут проживаю. Я правильно розумію, що від мами не хочеш чогось такого матеріального? Комп'ютер. Для чого ти шукаєш маму? Я шукаю, щоб була в мене теж сім'я і приїжджала в гості до мене і провідувала. Хочу сказати, що ти дуже вразив всю нашу творчу команду. І не зважаючи ні на що, ми почали шукати твою маму. За кілька останніх місяців ми опитали сотні людей, об'їздили пів країни. Ми знайшли двох жінок, які потенційно можуть бути твоєю матір'ю. Обидві жінки дали зразки свого ДНК. Вони обидві приїхали сьогодні до нашої студії. Ти... Так, тримаємося за руки. Ти готовий зустріти їх по черзі? Я тебе прошу триматися, не поспішати з висновками, не плекати марної надії. Добре? Давай подивимося, з чого ми починали. Увага на екран. Команда проєкту «Таємниці ДНК» розпочала власне розслідування. Все, що ми мали, це інформація з особової справи Станіслава. Її ще 30 років тому залишила породілля, ймовірна мати Станіслава Інга Миколаївна, у пологовому будинку Білої церкви. У будинку, де начебто мешкала мати Станіслава, про жінку на ім'я Інга ніхто навіть не чув. Ні, а хто це така? Я шукаю таку Інгу Миколаївну. Ви не чули? Ніхто не живе тут? Ні, не знаю. А ім'я вам не знайоме? Ні. Натомість майже половина мешканців будинку згадували про якусь Інну. Нас обнадіювало те, що її вік збігався з тим, який було зазначено в документах з пологового будинку. Ну, раніше наді мною жила Інна. А чи вона Миколаївна, чи ні, я не знаю. Інна? Так. Да. А який це поверх? Тут третій, вона на четвертому? Так, да, на четвертому. Ми припустили, що у пологовому будинку неправильно вказали ім'я жінки. Або ж сама породілля навмисне назвалася чужим іменем, аби її ніколи не змогли знайти. Отже, ми розділилися на дві групи. Перша продовжила пошук Інги Миколаївни, а друга зосередилася саме на Інні. За місяць пошуків ми знайшли обох. Стасе, а ти пам'ятаєш, як виглядає твоя мама? Да. А розкажи, яке в неї волосся? Якого кольору? Білі. Угу. Коротка стрижка. Коротка – це десь до плеч. Да. Так? А якого кольору очі? Як у мене. Я знаю, що ти любиш малювати і також малював свою маму. Мама твоя красива, як ти її оцінюєш? Скажу – да. А які в тебе залишилися дитячі спогади про неї? Я просто пам'ятаю з твого листа, ти писав, що вона тебе заколисувала перед сном, а потім казала «прокидайся». Пам'ятаю, як вона кормила. Чим?
каша була, тоді салат був. Гречана каша, я пам'ятаю це. Угу. Якраз. Це 5.07.2001. А як ти міг запам'ятати дату, коли ти їв гречану кашу? Я пам'ятаю це прекрасно. Дуже це було зранку чи ввечері? Це зранку було. Угу. Зранку. В 11.35 було. Як ти пам'ятав час? Ти побачив годинник і запам'ятав? Як це можливо? Я. Він просто любить цифри. Він любить цифри, він любить оперувати цифрами. Та у нього все побудовано на системі от, від і до тоді. Так, я не впевнений, що ти говориш ті цифри, але ти їх так впевнено говориш, що я тобі починаю вірити. З задоволенням причому великим. Как-то вот странно, потому что я не могу понять. Я вообще не вижу никого из близких рядом с ним, причем с самого рождения. Катерина Юдакимівна, а мама хоч раз приїжджала в інтернат? Ні. Він до цього був у дитячому будинку, у малютки. А потім він потрапив сюди. А скільки він там був в будинку малютки? Ну, він в 90-му році народився, 4 роки. Від народження? Так. Да. Ну, получается, что его бросили с рождения, еще, да, с рождения, да, как бы. Я не знаю, потрібно це йому знати чи ні. Ні, ну как? Ви не от, я так думаю, конечно, ви не говорили до цього. Я думаю, що це не потрібно йому знати. Ну давайте сейчас вот спросим. Стас, скажи мне, пожалуйста, ты как отреагируешь, если действительно вот сейчас выяснится тот факт, что все, что ты рассказывал нам сейчас о своей маме и о воспоминаниях о маме, что это окажется неправдой? Для тебя это страшно вот узнать, что не, этого не было? Не. Может, я ошибся в том, может. Тобто ти десь, припускаєш, да, що можеш помилятися, да, в цифрах. Возможно, ти це просто придумав. Может быть, это ти нарисував. Знаете, есть, це його уява. Я могу сказать, что есть еще Зигмундом Фройдом описана проблема ложных воспоминаний. То есть каждый человек вспомнит сны, которые мы воспринимаем как очень серьезную реальность. И эта реальность может у человека с особенностями остаться, или у ребенка остаться в памяти как реальность. И при огромном желании увидеть маму, быть рядом с ней, вот такой сон может действительно быть тем самым впечатлением. И вот дети в особенности, они это воспринимают как «да, вот оно действительно так было». Він далі буде продовжувати свою ілюзію жити. Розумієш, в чому справа? Ну як, ти будеш далі продовжувати жити ілюзіями, якщо тобі чітко скажуть, що такого-то числа ти родився? Ти, мамо, більше не будеш шукати такі? І листи не будеш писати? Ну, якщо буде рядом сім'я зі мною, рядом, бачите, от тоді якщо буде рядом, поруч сім'я. Да, якщо. А якщо поруч, нету, вже сім'я буде. Тоді ну, чоловік розумно об'ясняє, він говорить, я готов прийняти, я готов понять це все. Катерина Євдокимівна, я вас слухаю. На захист Сурена хочу сказати, що все-таки Стас в 35 років, якщо не знайдуться його родичі, вийде з того казкового світу, в якому є ви, і ви його там охороняєте. Йому доведеться зіштовхнутися з реальністю. Да він взагалі не захищений. Я дуже вдячний вам, що ви є, що ви робите цю роботу, яка багатьом не під силу взагалі. Розумієте? Його треба захищати, його треба захищати, його психіку, його тіло. Він часто може не відреагувати, неправильно прочитати ситуацію небезпеки. Саме тому, Стасе, для нас дуже важливо тобі не нашкодити. Я особисто дуже боюся розчарування, що тобі буде від того дуже боляче. Ти сам не боїшся розчарування? Не. Якщо ти побачиш свою маму, і все піде не так, як ти собі уявив в ідеальному в своєму світі. Не, ні, боїшся? Не боюсь. Якщо я довго чекав, то я дійду до кінця. Я сміливий. Отже, Стасе, я кличу першу потенційну маму. І першою вийде сюди Інна. Жінка припускає, що саме вона може бути матір'ю Станіслава. Вона зізналася, що 30 років тому, коли народився Стас, сильно пиячила. І через це майже не пам'ятає того періоду. Інна погодилася пройти тест ДНК. І все заради того, аби дізнатися,
чи дійсно в неї були пологи, про які вона забула. Інна. Пані Інна, у вас був важкий період. Так було. 30 років тому. Ну, тоді було при Кучмі. Ми робили тоді всі на шинному заводі. Зарплати нам не давали, давали колесами. І я пам'ятаю до сих пір, що у нас на балконі ті колеса аж до потолка. Ми стояли, самі продавали ті колеса. А потім так вийшло, що я потеряла роботу, розвелась з чоловіком. Начались для мене дуже важкі періоди. Появились компанії, подруги такі, ну знаєте. Непевні. Да. Я стала випивати. А потім я перестала. А що пам'ятаєте про своє життя? Не бувало так все гладко, як би мені хотілося. Були мої двійки, мої помилки, як і у кожної людини. Я про це хотіла навіть не згадувати. Були ці проблеми з алкоголем. Я хочу бути чесна і перед цією дитиною, і перед своїми дітьми. Бути уверена, що дитина моя або не моя. Тому я погодилась на аналіз ДНК. У вас двоє дітей? Так. Хлопчик і дівчинка. Ага. Хлопчик старший, дівчинка менше. А скільки їм років? Саші 28, буде ось 29, це сину, а дочки 24 буде ось. Угу. З першим чоловіком я одружилася в 89-му, в 98-му ми розвелися з ним. Це Люба, це там же в нас в квартирі. Люба тут ще маленька, ось на фотографії тут і десь півроку. Це мій перший чоловік з Любою. Це Любочка в садіку. Тут Саша вже, тут якраз Яночка родилась. Любина перша дочка і Саша хрещений батько. Це мій другий чоловік, який мені поміг з дітьми їх підняти і все. Нормально поначалу жили, все було добре. Все було добре. Потім якось все нарушилось. Я не схотіла з ним жити. Там була зміна просто. А ви вважаєте себе хорошою мамою? Я не можу себе вважати хорошою матір'ю, іначе це було б брехнею. Ну, так вийшло тоді в мене, що такий період в мене був в житті, що так вийшло в мене. Ви зараз говорите о том, що, ну, це був короткий період. Я вижу, да, що ви розлучались зі своїми дітьми надовго. От чому-то я не вижу вас з вашими дітьми довгий період часу. Ну, тоді було важко, і були задолженості за квартиру, світ, газ, відключали мені. Тоді ж мати мені сказала, що давай я цю квартиру здам квартирантам, і хай виплачуються довги за квартиру, а дітей я заберу поки до себе. Справа в тому, що ми поговорили з вашою мамою, і вона трохи інакше розповідає про цю історію. Давайте подивимось. Ну, вони розійшлися. Чоловіком. А якщо вони розходяться, то ви знаєте, що вони зайняті собою, а діти не треба тоді. Вона ними не займалася. Ну, не хоче займатися. Сашу я зразу після першого класу забрала. А Люба була біля неї, потім я бачу, що діла нема. Дитина ж не може сидіти сама закрита у квартирі. То я забрала ще й Любу. А потім вже ці служби взялися. Визивали його, визивали її. У нас нема чим їх прокормити. Ото їхній відповідь. А як довго ви були без дітей? Років 5. Ну, ви знали о том, що ваші діти знаходяться в інтернаті. Так. Ви провідували їх так. В інтернаті? А так. Часто? Так, часто. Марі... Ну, от як часто, розкажіть. Ну, вже так давно вже це було. Не було встреч з дітьми за 5 років. Це абсолютна лож. Що случилось з третім дитином? Я б, чесно говоря, я б не хотіла більше вспоминати про це. Мені дуже важко. Поки ми спілкуємося, я бачу у Інни такий от страх постійний, постійна опасність. Таке впечатлення, що Інна боїться лишнє слово даже сказати із-за якогось внутрішнього незнання постійного. Просто людина, яка коли зловживала алкоголем, їй, по-перше, тяжко про це говорити. По-друге, вона перелаштовує свою свідомість таким чином, щоб абстрагуватися, відсунути цей період. І часто себе переконує, що так само, як от, має таку ілюзію, як Стас, угу. Тільки свою ілюзію, що цього не було, або це була
незначна якась... Применшує важливість. Абсолютно, так? Знецінює. Абсолютно. Це, ну, це, до речі, хороший інструмент для того, щоб утриматися. В терапії залежності існує таке. Знецінити, обнулити все. Ні, не я, ніколи, ні з ким, ні за що. Ви надали зразки вашого ДНК, тому що сумнівалися, чи була у вас ще одна дитина. І ви хотіли поставити крапку в цьому. Так. В житті все може бути. Ну, ми нічого не можемо. А тест ДНК він може. Пані Тетяно, ви як фізіогноміст, як ви вважаєте, пані Інна і Стас схожі? Ви знаєте, є определенні похожі черти, та овал лица такий удлинений, да? Это особенности строения, вот нос, он тоже достаточно тонкий, удлинённый. Есть моменты по нижней челюсти, она достаточно плавная. Есть схожесть, но я бы воздержалась от какого-то вывода прямо сейчас. Що так почали приглядатись? Ви не дивилися до того? А ну придивіться ще раз, дійсно. З вашим сином Сашою. Стас подібний? Стас, Стас, що ти думаєш зараз? О, ти це все слухаєш. Про що ти думаєш? Розкажи двома словами. Ти переживаєш зараз. Стас, дивися, в тебе, тобі дуже добре відоме відчуття, коли починає душа бриніти і сльози накочуються на очі. Тобі це відомо. В тебе не було такого зараз відчуття? Було. Чи було? Було. Но ти не розплакався? Ти тримав себе в руках? Чи просто не було причини доплакати до кінця? Ні, я держався. Держався? Пані Інно, ми сьогодні відкриємо ваш тест ДНК наприкінці програми і дізнаємося правду, так само, як і ви цього хотіли. Другу жінку, якій також 51 рік, ми знайшли аж на Кіровоградщині. Інгу Миколаївну ми шукали по всій Україні. Піднімали дані про кожну жінку з таким іменем та по батькові. І лише одна з них була потрібного нам віку. Як з'ясувалося, 30 років тому вона теж мешкала у Білій церкві. Жінка і гадки не мала, що її може розшукувати рідний син. Інга! Здравствуйте. А хто з вами сьогодні? Представте. Со мною син Славік і дочь Єлена. Дуже приємно. Як ви вважаєте, хто вас може розшукувати? Я все передумала. Тільки по отцовській лінії. Тільки мої двоюродні браті могли б тільки. Ну, це далеко. І ми не спілкувалися, вони мене пам'ятали з такого віку, з п'ятилітнього. Ну, дядя Саша, так я не знаю, живий він чи ні. Ми не спілкувалися багато років. Почти 40 років. А як давно ви живете на Кіровоградщині? Ну, уже третій десяток пішов, як я вже там живу, як замуж вийшла. З Білої церкви я виїхала, зараз вам скажу, в 93-му году. Дочь у мене не в законному браку. У мене мій парень пішов в армію, в Афганістані служив. От. І так у нас розійшлися пути, я сама воспитувала дочь. А потім, вже дочері було 6, да, 7-й год вже був, як я вийшла замуж. І уїхала в Кіровоградську область. Угу. І там вже народився Слава, правда? Да. Скажіть, а в першому браку у вас не було ні дітей, ні беременності? Беременності? Були. Тільки аборт зробила я. Тобто ви всі беременності зробили аборт? Ні. Я дала, тим более, в роддомі слово, що об этом розпространятися не буде. Сроки давності пройшли. Зачем же я буду говорити це? Пройшли сроки давності, можна. Можна вже? Ти кажи. Ну, тепер я скажу тоді. Моїй дочері було... Три или чотири года. Я родила двох дівчинок-близнецов. От. Это перший раз. А второй раз сына
І все. Ну я їх не бачила. Мені прийшли бумажку, принесли і сказали, напиши відказную. А в якому я році була? Я мать-одиночка була тоді. Сина народили в якому році? Чесно скажу, я вже не пам'ятаю, але теж недалеко. Якщо я 86-й, я читаю. Ти 86-й, так, ну десь 89-90-й рік. Або 91-й. Где-то так, такі роки, але я не пам'ятаю вже. Я не буду обманувати, 81-й, туди-назад. Ні, це після тебе було. А, після тебе. Олено і Слава, скажіть, будь ласка, ви знали, що у вас були іще братики і сестрички? Мама говорила вам про це? Ні, я знала з її слов, якби, що була беременна, були близнята або двойнята, ну, це по дитячій пам'яті, і був викидиш. Ну, це ту, що інформацію я знаю. А ти, Слава? Я не знав взагалі ні слова. Для тебе це все сюрприз? Ну, да, ця розмова? Перший раз чую. Чому ви написали відмову від дітей? Вони ж були живі? У мене тиран був хороший, який мене із чуть з 8-го этажа не вибросив. Ні, мене починає телепатія, я не хочу цього вспоминати. Давайте не будемо. Тобто у вас були дуже важкі стосунки з батьком цих дітей? Так. Да. І ви просто боялися принести їх додому, чи чому? Я тільки одне скажу, я була б молода і дурна. От і все. Він зловживав, може, чимось? Чи він просто тиран був від природи? Ні. Чи його життя зробило тираном? Ну, що ви про це знаєте? Піть? То ні, щоб так сильно пив. Работав на большій машині, КамАЗ. О, груз перевозив. Я бачила, що це не моє, і що це... Ну, ошибки молодості, короче. Просто була молода і дурна, і глупа, ну, до такої степені. Я бачила просто по відношенню до своєї дочери. У мене старша дочь була, він же ж мене з ребенком взяв. От. То по відношенню, коли в садик її відводив, і коли її забирав, і так руки розпускав, грубо говоря. Він своїх дітей взагалі не планував в житті. А ви? А на аборт я планував. А на аборт він швидким ходом мене посилав. Іди туди і делай, а ні, збирайся і... От моїй мамі спасибо, що вона допомогла мені подати на розвод. Я з ним розвелася. Хорошо, що у нас общих дітей не було, нас в течение полчаса розвели. Штампи поставили паспорта, і ми розійшлися. Так як же ж не було общих дітей? Ні, так общих дітей формальних то не було, законом. Пані Інго, ви шкодуєте про це? Звісно, жалію. Що залишили дітей в полону? Звісно. Ну, я ж написала, я тепер я навіть не знаю, які вони, як їх звати, де вони. Яке я маю право к ним отношеннями. Якщо б вони мене хотіли знайти, то так сказали, вони не будуть навіть знати о вас. І я старалась об этом забити. От і все. Пані Інго, я правильно розумію, ви тоді думали, що якщо ви написали відмову на цих дітей, то за правилом усиновлення ви вже не маєте права їх шукати? Звісно. Мене одразу предупредили. Але це за умови, що вони усиновлені. А якщо ні? А якщо вони десь в інтернатах? Я поняла. Формулировку не таку мені дали в роддомі. Яку? А мені одразу, ну, мені одразу сказали, ти пишеш відказную, і ти забуваєш, що ти взагалі була в роддомі. От і все. От це у них така формулировка була, що ти взагалі була в природі, взагалі рожала. От это все. Я сказала, хорошо. Написала, мне вручили вещи. До свидания, девочка, иди домой. То ви розумієте, що після цього дві дівчинки і хлопчик, ну, да, можливо, лишилися неусиновленими і живуть десь в інтернатах? Я ви понимаю, не думали про це ніколи? Я понимаю, это я і думала, ну не думала, это уже не вопрос. Это просто... Мне даже резона, хоть бы я захотела найти, ну так как я найду, я даже имени не знаю. У вас просто нет желания, не было желания. Я, не было, да. Если можно, я скажу пару слов сейчас. В моменты, когда в отношениях есть избиение, есть насилие,
Бывает из собственной защиты себя внутренней мать может отказаться от ребенка, и потому что в нем видит продолжение этих отношений, и потом, естественно, вы не хотите вспоминать, потому что там есть и собственная боль отказа, и она очень читается в вас сейчас, и понимание того, что вы сделали неправильный поступок, давайте честными быть. Ну да. Да, и здесь есть часть и лжи, и часть оправдания себя, оправдания своего поведения. Вот я бы так сказала. Пані Інго, я хочу вам розкрити справжню причину вашого перебування тут. Ми підозрюємо, що у вас є син, і він сидить поруч зі мною. Це Станіслав. Ми не говоримо про це як остаточний і вирішений вердикт, тому що на сусідньому дивані сидить ще одна жінка, яка також може бути матір'ю Станіслава. Її звати Інна. Ви проживали в одному будинку, в одному під'їзді. Вам обом 51 рік. Більше того, ви працювали на одному і тому самому заводі. Але ні ви, пані Інго, ні ви, пані Інно, не шукали сина з різних причин. А він шукав, писав листи. Я хочу вам пояснити, шановні жінки, ці 30 років Стас живе в інтернаті. Йому там добре, він нічого від вас не хоче. Він просто хоче знайти маму. Єлен, у мене к вам вопрос. Можете ли вы предположить, что это ваш брат? Да. А почему вы так можете предположить? После услышанного теперь могу. Видите ли вы сходство ваше? Так, сбоку чуть-чуть есть. Я посмотрела на всех четверых, и я вижу, насколько у вас похожи между собой особенности носа. Если вы посмотрите, вот вздернутый такой слегка есть у вашей мамы, у вас есть. И если посмотрите в профиль, тоже есть у Стаса. Возможно. Вот они зараз поруч сидять, у них велике сходство. Велике. Стасе, а як ти вважаєш, хто може опинитися твоєю мамою? Чи ніхто? Скажи хором. Тобто тобі вже, якщо мам, то дві давайте. Давай тобі. Да? Да. Тоді я йду за першим конвертом, в якому будуть результати тесту ДНК пані Інни. Отже, за результатами тесту ДНК, вірогідність того, що ви, Інно, народили Станіслава, складає 0%. Вам легше? Я прямо увидела, как был момент выдоха и замирания такого. Было видно вот такое, как будто даже присела. Так, и мне как будто здалось, легче так стало, как будто так. Вот выдохнула в этот момент. А при этом, да, еще какой-то момент напряженности я вижу, он остается. Такое впечатление, что человек получил момент, чтобы выдохнуть, но до конца еще не поверил в него. Я открываю другой конверт. Отже, за результатами тесту ДНК, вірогідність того, що пані Інга є матір'ю Стаса, складає 99,9%. То иди, обнимайся. Давай, 5. Давай, 5.
Привіт. Привіт. Братуха. Представ. Розкажеш, так потом. Я взагалі ніколи не ожидала, що таке може бути взагалі в житті. Давай, не переживай, все хорошо. Все хорошо. Давай, ти подержу. Добре. Можна водичку? Водичку можна пані Інзі принести? Стас, ти такий турботливий, слухайте, ніхто не запропонував. Так, тут Стас уже управляє студією, щоб ви розуміли. Спасибо. Пані Інго, ви розумієте, наскільки це було важко жити без мами 30 років? Майже щодня писати їй листи, робити отакі аплікації. Я думаю, що нарешті настав час твоїх листів. От вам і лист. Заспокойтесь. Пані Інго, я хочу познайомити вас зараз з людиною, яка всі ці роки заміняла вас. Це вихователька в інтернаті Білої Церкви Катерина Євдокимівна. Дякую вам большое. Дякую. Хочу, щоб Наталі доля Стасіка Станіслава склалася дуже добре. Розумієте? Щоб він не страждав. Щоб все в нього було добре. Що якщо вони приймуть його, то хай приймають. Хай тільки добре обдумають. Може, це не зразу, може, поступово. Вони будуть бачитися, приїздять, його візьмуть. Я не знаю, як це буде. Просто це ж не іграшка, це людина жива, так. Це доля. Розумієте? Він і так стільки вистраждав, то він має право на таке, на хороше відношення, на сім'ю. Має право. Ми якраз і можемо спитати, пані Інго, а коли ви готові запросити Стаса в гості? Хоч час. Ви готові разом поїхати додому? Так. Да. Радість і такий шок. Слава, ви такий розчулений. Якось думав. Хотів брата. Хотів? Правда? А що ви будете разом робити, Славо, як ти думаєш? На рибалку їду. А це футболіст, до речі. Як з футболом справи? З футболом теж. Добре? Да. Ми на початку програми попереджали Стаса, що правда може бути болючою. І я сама дуже боялася, що він розчарується, що його не захочуть зустріти, прийняти. Я обіцяю, що буде все добре, і ти ніколи не будеш обіцяти. Понятно? Добре. Стасе, твоє обличчя, в принципі, і так багато чого говорить. Але скажи, ти щасливий? Так. Да. За 3 місяці після зйомок програми рідна мати Станіслава лише раз приїздила до білоцерківського інтернату. Попри це, хлопець вже не пише листи та не стоїть годинами біля воріт. Тепер він знає, хто його матір та де вона. Крім того, він сподівається, що цю програму побачать залишені в пологовому будинку його сестри-близнючки, про яких він дізнався у студії, а тому прохає зв'язатися з ним через проєкт «Таємниці ДНК». За словами хлопця, він досить часто спілкується з матір'ю телефоном. Проте забирати його з інтернату вона не збирається. Алло, мам. Привіт. Привіт. Як у тебе справи там? Нічого. Час поки ванну прийняла, то витираюся, одягаюся. Коли ти приїдеш до мене? Ну, я кажу,
ти забуваєшся, коли я кажу? Я тобі сказала, весною, може, получить у мене грошима, я приїду. А сестра Лена може приїхати з тобою разом? І Брославік? Якщо на роботі вихідний буде, значить приїде. Я вже скутів за тобою, мам. Я знаю, що скутів. Просто хотів, щоб ти приїхала, мене забрала додому. Ну, хочу допомагати тобі, мам. Додому я тебе ніяк не заберу, бо немає куди мене тебе мені забирати. Я поняв, мам. Кажу, я тебе сюди не заберу, бо в мене навіть діти поуходили отсюди, собі жилье знайшли. Бажаю вам удачі і гарного дня, і щоб беріг тебе, і щоб ти не боліла, і ну, сестри, щоб не були, щоб усе було хорошо. Я тебе дуже сильно обнімаю і люблю, і скучатиму. Ця дівчина працює по 16 годин на день, аби заробити на лікування важкохворого молодшого брата. Адже рідний батько покинув хлопчика напризволяще та намагається повісити його на іншого чоловіка. Маленькому Максимкові з Івано-Франківщини 7 років. Він полюбляє слухати музику, бавитися іграшками та збирати конструктори. А ще за допомоги старшої сестри Надійки мужньо опановує абетку. Утім, хлопчик досі не розмовляє. 4 роки тому лікарі діагностували у нього аутизм. Аутизм – це невиліковний, я ж це прекрасно знаю. Діагноз фактичний, підтверджений. І сам по собі він у мене боліє. 24 години в сутки я боюся цю дитину оставити. Малий більшість ходить на пальчиках. Даже він на ножки стає, як ми йдемо в школу, ми половину дороги приходимо, другу половину я його на спині. Та що. Надійка з матір'ю скаржиться. Незважаючи на тяжку працю, грошей на повноцінне лікування Максимки їм не вистачає. Дівчина нарікає, рідний батько хлопчика, відчим Олександр, допомагати синові і не думає. Бо, дізнавшись про діагноз дитини, пішов із родини, заявивши, що Максимко не від нього. Відчим Олександр сказав таку фразу: «Максим мені більше не потрібен». Каже: «Так, це не мій син, це ти нагуляла собі, у тебе було 1000 чоловіків і, будь ласка, не турбуйте мене». Проте відчим Надійки Олександр з Київщини запевняє: «Складний діагноз тут ні до чого. І в нього є вагомі підстави вважати, що батьком хлопчика є перший чоловік Ганни Володимир з Прикарпаття». На думку Олександра, саме від Володимира Максимко успадкував свою хворобу та зовнішню схожість. Вже хватить, я досить балакати, дитина не моя. Все, вопросів в мене нема більше. Водночас Володимир, перший чоловік Ганни, який до того ж є батьком Надійки, стверджує, до хворого на аутизм хлопчика він не має ніякого відношення. Адже стосунки з Ганною давно у минулому. Це брехня, я тут не до чого. Ганні, матері хлопчика, бракує сил боротися з колишніми чоловіками. Адже весь час вона присвячує догляду за сином. Тож старша сестра Максимки сподівається на експертизу ДНК, завдяки якій хворий братик нарешті зможе отримувати вкрай необхідні для нього аліменти. Я вважаю, що потрібен тест ДНК, щоб визнав відчим, що це його син. Тому що потрібно лікувати його, а від відчима допомоги немає. А мама що може зробити? Мама нічого не може зробити на 3000. То, що вона отримує, особливо не прогодуєш і не полікуєш дитину. Я дуже сильно хочу, щоб мій брат заговорив. Дуже сильно. Щоб він був такий, як всі. Щоб він міг говорити, щоб він міг спілкуватися з усіма. То хто насправді біологічний батько Максимки? Володимир? Олександр? Чи, може, хтось третій? Відповідь у конвертах з тестами ДНК. Вітаю вас, Надюша. Доброго дня. Насправді вражена тим, як сестра і фактично дитина переймається проблемою іншої дитини, а дорослі не можуть домовитись. Так? Так.
Він мій брат, і я хочу, щоб він був щасливий, щоб він заговорив, щоб він пішов до школи і накінець-то взяв участь в якомусь маленькому представленні у школі, щоб він міг на гуртки ходити. Він дуже любить співати, але, на жаль, він не може. Він тільки перші букви «А», «Я» співаю. Я йому купила мікрофон, мені логопеди просто порекомендували, щоб він класна не боявся ідея свого голосу, тому що він дуже тихо розмовляє, а відчував свій голос завжди, так як він музику любить, і щоб він так само полюбив свій голос, щоб він міг говорити. На які заняття він ходить? А він ходить до школи, він ходить на психологію, він в першому класі навчається, в нього є година психолога, в нього є українська мова, я досліджую світ, лікувальна фізкультура. Він займається з учителькою, займається англійською мовою, він вже вивчив слово «hello». Йому поки що дуже тяжко це дається, але він за допомогою мікрофона, він каже «hello». Ну, це, для мене це дуже велике, що він хоч щось починає говорити. Буква А. Гарно. Мама з ним дуже багато займається, і я з ним займалася перед тим, як я поїхав в Польщу, щоб він вивчив абетку. А в Польщу це на заробітки? Так, на заробітки. 23 роки. Ну. Ну так, мені 23 роки. Я хочу, щоб мій молодший брат, моя мама ні в чому не нуждались, щоб вони мали все, що їм потрібно, щоб Максим міг лікуватись, і для нього потрібно особливий підхід. Просто я хочу, щоб він був щасливий. Тому я поїхала, я вирішила покинути свою роботу в кухарі. Я звільнилась і поїхала в Польщу на завод. А що на заводі? А на заводі я чищу цибулю. Стоють ленти, люди за лентами, їдуть нечищена цибуля. Це потрібно верх не зрізати і зняти шкірку, кинути цибулю. Ну, трошки тяжко, так як в мене бронхіальна астма, там дуже сильний запах. Ну, щоб не було сліз, я купляю таблетки проти алергії, п'ю і працюю. Це 16 годин праці? 16-14, як коли. Як вона може робити 16 часів, як вона не подужа свого, не піднімає вес? Але вигідно? Ну, вигідно, так як в Україні я за 4 тисячі в місяць працюю, в тиждень я там маю 4-5 тисяч гривень у тиждень. Там більше я можу допомогти. Я хочу все зробити, щоб він міг загорити, щоб він був такий всі. На ваше життя у вас які плани? Я поки що не маю планів. У мене саме головна моя ціль на даний момент, що мій молодший брат заговорив. Це дуже блага ціль. Дай Боже, щоб у вас все вийшло. Але чому саме ти? Ну, тому що мама повинна з ним бути 24 години в сутки. Він непередбачуваний. Він може проснутися, він може вийти на вулицю, і з ним потрібно піти кудись. У нас недалеко ліс, річка. З ним потрібно 24 години контролю. Мама не може піти на роботу, так як бабка в мене хвора, дід також хворий, у нього постійно тиск, і бабка повинна за дідом дивитись. А хто інакше? Відчим не признає дитину. 4 роки каже, це не його дитина, йому вона не потрібна, хто допоможе. Мамі немає більше нікому допомогти. Чоловіки не допомагають мамі? Ну, мій батько твій, тато не спілкується з моєю мамою. А відчим вирішив, що в нього нове життя, в нього нова дружина. І Максим йому тільки буде заважати в цьому житті. Він не зверне. А він так і сказав це? Ну, він дав це зрозуміти, тому що був такий момент, Максим дуже сильно захворів. У мене до зарплати ще залишалось тиждень. Ну, грошей не було де взяти, Максим попав в лікарню. Я подзвонила, я вирішила до нього подзвонити. Кажу, тій Саша, така справа, він довго не брав трубку від мене. Потім його дружина взяла трубку, почала кричати щось. Ну, я не звертала на то увагу. Я йому об'яснила, що Максим в лікарні і потрібні кошти, щоб він позичив. Не все, не дав. У мене зарплата буде, я йому віддам ці кошти. Він мені сказав, що він, у нього нова сім'я, нове життя, його більше не турбувати. Не стидно брехати. Ото брехло. Відчим, коли народився твій братик, визнавав, що це його син? Так, спочатку він визнавав, все спочатку було добре. Потім Максимчику, як повнулося 3 роки, почав хворіти дуже сильно у нього. Він не розмовляв довгий час. Мама почала його возити в лікарню. Вона щось запідозрила? Так, мама його відвезла у лікарню в Ахмадит. Сказала, що в нього, можливо, підозрюється аутизм. Відчим був проти, для чого ця лікарня. Він сказав, що моя мама просто-напросто не має чим зайнятися. Що йому не потрібно ніяке лікування, що мама просто себе накручує. А все-таки, коли вже було підтвердження діагнозу, це правда, що тоді відчим і вирішив піти? Він вирішив піти, він почав себе поводити досить грубо з мамою. Він робив все, щоб мама сама від нього пішла.
Він маму почав обзивати, критикувати у всьому. Що б мама не зробила, він почав матюкатися, приходити досить пізно ввечері. І одного прекрасного дня мама попадає з малим в лікарню в Охматдиту. Це Максимкові скільки тоді було? 3,5 роки. Угу. Уже коли виписувати, потрібно було мого брата. Мама подзвонила відчиму. Відчим сказав, що він не буде їхати забирати його, тому що це не, він не має часу. Він слався на те, що в нього робота, хоча то було вихідний, в нього ніякої роботи не було. Я поїхала за мамою забрати, тому що ж маму з дитиною потрібно забрати. Мама в метро не дуже орієнтувалась, вона добре Києва не знала, маму потрібно забрати було. Я поїхала, забрала, ми прийшли, відчима дома не було, він повернувся досить пізно, почав влаштовував скандал. Це не моя дитина, ну ти взагалі чого хочеш? Дитину почав взивати, що моя мама зраджує, що моя мама ходить кудись. Казав, що це дитина мого тата. А мама якось підтримувала стосунки з твоїм татом? На мою думку, ні. Можливо, тому що це моя мама. Ну, я думаю, що ні, тому що моя мама, ну, взагалі скромна, вона нікуди не ходить. Я мама не знаю, що до мені. Себе ж на батьківщину їздила, вони ж ну, могли так. там зустрітись. Потім бачите. Можливо, я чогось не знаю. Ну, і мама моя вирішила, щоб поїхати від нього. Тому що це, ну, не потрібно таке для дитини. Моя мама зібрала ви речі. Ви в нього тоді жили, виходить, так? Так. Це Переяслів-Хмельницький район, село угу. Велика Каратуль. Угу. Мама зібрала речі і вирішила поїхати. Я викликала додому. Таксі. Додому, так. Прикарпаття. Так. Моя мама дуже сильна жінка. Вона завжди всю відповідальність бере на себе. Завжди сама. Але дивовижно просто чому зараз вона не може взяти на себе відповідальність і змусити оцих чоловіків, яких вона обирала в своєму житті, чи хоча б одного з них, для того, щоб їй сплачували аліменти. Як моя мама горда дуже. Вона не хоче просити ні в кого нічого. Саме тому ти тут у студії? Так. Вона багато що зробила. Вона дивиться за Максимом. Вона все життя віддає заради того, щоб бути з Максимом. Оце його ігровий столик. Писати ми не пишемо на даний час, палки що, ми ручку не тримаємо. Купила магнітну дошку, сильно любить музикальні ігрушки. Це у нас іграшка теж музикальна з німецькою мовою, щоб він німецькою і англійською, йому легше навіть англійські слова улавлювати. Це у нас усі Максимова бібліотека на даний час. Абеток є у нас 6, не одна. Максимушка, сядь, синочок, успокойся. Хоча він не вміє читати. На, а ну успокойся, на. Його любимий ослик, він ним постійно грає. Музика має бути в телефоні, в телевізорі, мікрофон має свій. А ну кажи привіт. А ну скажи хай. Файно скажи. А хеллоу. Файно скажи. Давай ми назвемо буквочки Максику, пожалуйста. Оце тако ми граємося, оце таке у нас на уроці. Ми бігаємо туди-сюди, так як він не може, він гіперактивний. Ганна чудова матір, дбайлива, любляча. Вона прекрасно відносилася як до доньки, так і зараз до сина. І при своїх можливостях вона старається віддати все, що від неї залежить. Виходить так, що вона просто зашивається з складною дитиною. А при цьому не може розібратися і все-таки змусити когось із чоловіків допомагати. Ну, то що не хоче, не може, мабуть. Вона займається, вона все життя займається, присвятила мені. Так як я дуже багато хворіла, ніхто не давав можливості, що я вижую, що я буду, так як я, мені скрови діабет другого типу, у мене астма, бронхіальна, ніхто не давав. Вона мене, завдяки моїй мамі, я тут живу. Я живу, я зараз сижу в студії, моя мама все життя поклала на те, щоб я вижила, жила. Твій тато був в твоєму дитинстві? Ні. Взагалі? Його не взагалі. Так як я перший раз в 6 місяців попала в лікарню, він дізнався, що я тяжко хвора, він сказав, що йому ці проблеми не потрібні. І він просто зібрав свої речі і поїхав. І до 6 років він не давав про себе абсолютно нічого знати. І моя мама не просила нічого. Коли мені було 6 років, я попала в реанімацію, вона Івано-Франківську. Ніхто не давав гарантії, що я виживу. І тоді перший раз моя мама до нього подзвонила. Не для того, щоб він допоміг, просто щоб він побачив мене. Ну, всі лікарі думали, що я не вижив. Ну, я вижила. Якось сюжети дуже повторюються. Помічаєте, з вашою мамою, з вами так трапилося, з вашим братом так трапилося. Чоловіки залишають ну, вашу родину, думку, коли... Ну, на мамі просто попадали слабкі чоловіки. Угу. Але дуже не вистачає саме зараз вашого тата. Як ти думаєш, він зараз знає, як тяжко ти працюєш для порятунку братика? Чесно, я не знаю. Ну, мабуть, не цікаво.
як я, що я. Я до нього раз дзвонила. Мені моя подруга Роксолана сказала, що він тяжко захворів. Я тоді ще навчалася в школі в 11 класі. Угу. Я подзвонила, хто це є, представилася, сказала, що я його дочка. Він мені сказав, а що ти взагалі від мене хочеш? Чому ти до мене дзвониш? Я взагалі зайнятий, часу не маю. Ну, я вибачилась, ну, я йому сказала, що я хотіла дізнатися, як його самопочуття. Я вибачилась і виключила. Після того я вирішила до нього не телефонувати. Надю, коли ми взялися допомагати твоєму братику, на нас вийшла ще одна людина із проханням про допомогу. Не я дивуйся. Не знаю, хто. Це твій батько Володимир. Мій батько? Так. Не знаю, що йому потрібно. Справа в тому, що він благає захистити його від нападок колишньої дружини. Колишньої дружини? Так. Моєї мами? Так, начебто Ганна намагається нав'язати йому чужу хору дитину. А він каже, я платить не буду, пусть він худрявцю платить. А я кажу, ну а я при чому тут? Його дитина, вона з ним жила. А я при чому тут? Такі діла. Прошу вас. Вітаю вас в нашій студії. Пане Володимире, ви дійсно відмовляєтеся допомагати дитині? Я про Максимка. Я зрозумів. Я 22 роки вже, рахуйте, з нею не живу. Вона не дає покою. По телефону дзвонила, то я кажу, ну то як це може бути? Якщо ми з тобою разом не живемо, купа літ. Але дітки не від того ж разом живуть. Там інший процес просто. Ну та інший процес, я вас розумію. Ну та процес як може бути? Якщо муж і жена вдвоєм живуть. Не обов'язково не повинні ну, жити правильно, разом. Правильно, не обов'язково. Але разом повинні спати, ні? Волшебство треба бути. Це вже фантастику треба робити. Ви зараз чому так обурюєтеся? Чужим людина, вона, як говориться, извините за враження, спала. А я маю за нього платити, за того людину. Аліменти, на що? Мене зробили, як говориться, лапухом. А я при чому тут? За мої сусіди, візьми до сусіда, повіди, що сусід тебе? Це правда, що Ганна вимагала з вас аліменти? Це правда. На Максима? Так. Вимагала? На чужого, так, все правильно. Давно? 5 років назад. А як ви тоді собі можете пояснити, якщо ви кажете, це не ваша дитина, ну, то чому від вас Ганна вимагала грошей? Так, ви її питаєте. Я звідки знаю, якщо чужа, вона з ким-то була. А то він їй пригрозив, що я, говорить, платити не буду. Але ж вона не могла вимагати від вас аліментів, ну, якщо ви не рідний тато. То правильно. Тому що я, тоді тест ДНК показав би, що ви не рідний, правильно? Правильно, я так надіюсь, що може показати неправду. Але ж я маю на увазі 5 років тому, чому ж тоді вона вимагала? Та я звідки знаю? Справа в тому, що відчиму Олександру здається, що ви тато. Сусіди кажуть, що, можливо, ви тато Максимки. Не знаєте, цей от Володя, чоловік її, вони давно не бачились? Вона весь час каже, що він дитину не признає, що цей, а треба допомогти дитині, бо вона така собі, що не розмовляє нічого. Це Максимкові треба допомогти? Так, так. І вона каже, що цей Максимка син Володьки? Так, так. Це брехня, це брехня. Не треба, не треба. Я це не люблю, то брехня натуральна. Я взагалі навіть поняття не мав. Я кажу, що 22 роки я з нею не живу. А потім чую, говорить, вона пацана родила. А ви бачилися з нею в той період? Я не бачив. А коли ви востаннє бачили Ганну? Перед народженням Максимки? Вона приїжджала до вас в село миритися? Приїжджала, але... Мирися було. Розговор з розговором, та й поїхали. Не було ніч. А, вибачте, близькі стосунки були? Та відки були. Да я тобі не вірю ні слова. Ну там на 2 години, на 3 вона приїжджала, все. Я там уже і забув, коли я була. Коли мама приїжджала до вас в село? Скажіть, будь ласка, дату, час? Я, та чесно, я не пам'ятаю, знаю, я не що вона приїжджала. Було, але то вже давно було. То, можливо, немає диму без вогню? Це брехня. Ну та я зустрітися. Одно зустріч, але якщо, як говориться, разом спати, то велика різниця. Ну, я кажу. Тобто вона ви сама точно приїжджала. Спростовуєте? Ну, та, я спростовую. Тут є ДНК, може ДНК доказати. Як я можу їй казати, що вона не моя ДНК, якщо вона моя ДНК. А так вийшло, що із-за нас, із-за нашого непорозуміння, вона на мене злосна. Я-то не маю права злосна.
але між... А чому ви їй не допомагаєте? Чому ви з нею не спілкуєтесь тоді? Якщо у вас немає злості, чому ви не спілкуєтесь з дитиною своєю? Так і взагалі, яка може бути злість на дитину, яку ви покинули? Я покинули, то помішали їх батьки. Деда, баба, вони ще живі. А при чому тут моє дитинство? Тому що вони не хотіли, щоб я з нею був. Що він навіть сукери мене хотів убити. Що ж ви такого зробили, що її дідусь на вас сокирою пішов? У нього така натура, я відки знаю. Що я можу казати? Вони мене, родителі, її вигнали. Я прийшов в роддом, де дівчину свою подивитися. Та вона мені кричить і говорить, уходи, зараз мати прийде, старий. Вони тебе вигнали. Я подивився на нього в очі і пішов. І більше вже в очі вирішили не дивитись? А я більше що буду? Я в село не стало йти їхати. Але аліменти... Надію ви платили? Платив. До 18 років. Ну, вам суд присудив аліменти платити. Ви не по своїй волі. Ви відмовлялись аліменти платити. Коли я відмовлявся? Відмовлялись. І суд вам присудив. Не вірите? Ну, можливо, кажіть, підняти відмовлялись чи ні? Дані, тому що суд присудив. Ви не приходили на розслідування на суд. А на суд і вам так само за очі, на суд моя раз мама. Було. Ну, так було, раз було, тому що я не годен був слабий. Я і поїхав. Бачите, ви кажете, що ви добровільно. Ви не добровільно. Так само і мою маму зараз обговорюєте. Також мама тоді в суді. Що мама наговорить? Я, по-перше, Бога боюсь, я би, якщо б такое було, то я б... Ну, якщо б ви Бога боялись, ви б хоч зі мною що? Розмовляли. Я до вас дзвонила, ви що сказали, що ви не маєте часу, щоб я до вас? Я їхав, правильно, їхав в район. А дороги, сама знаєш, що не могла. Ну, слухайте, а ви що, так часто спілкуєтеся? Ви що, не могли хоч якось інакше відповісти дитині? Ні, ну, ви правда не розумієте, про що мова? Я знаю, що я люблю поговорити, як зараз, один на один. Володь. А телефон, то не є розмова. Я це не розумію. Володь, а скажіть, а чого ви... Володь. А от ви віруюча людина чи ні? Так, віруюча. Віруюча, Володь? Віруюча. А чого ви Богом прикриваєтесь? Ну, тому що Бог є, він да. свідок а наш. А ви заповіді читали, Володь? Читав 10 заповідей. Володь, ви читали, як треба з дітьми спілкуватися? Ну, та як ну, ви рахуєте, ви, що ви... зараз прийшли ви, в студію, да, бачите ви зараз поступаєте по-божому, свою. Володь. Ви як ну, чужі ви люди поступаєте? Зараз, ну, я неправильно, я говорю, що... Ні, за, Володя, за ви гордитеся цим. Ви настільки спокійні, ви розумієте? Ви зайшли зараз в студію. От я вам скажу зі сторони, це не суб'єктивно, це об'єктивно. Ви зайшли в студію, ви абсолютно не сприймаєте свою дитину як дитину. Ви розказуєте про те, що є якась дитина, яка больна аутизмом, ви взагалі на неї там все одно. Тобто, ну, там розказуєте якісь процеси, були, не були. За цей весь час ви абсолютно... Не можете нормально пояснити, як ви допомогли своїй дитині? Чому дитина помагав, каже про правда, допомогу, але з вас тягують аліменти? Володь, будь ласка, давайте, якщо ви вже говорите про якісь божі речі, то хоча б кажіть, що ви зробили для цієї дитини. Але зараз вашій доньці важко, чого ви їй не допомагаєте? Саме зараз. Ну, та доньки... Ну, їй так. зараз важко, вона зараз тягне всю родину. Чого ви не допомагаєте як тато? Моя вина, я племяннику допомагаю. Племянник теж без так, матері. Так племянник – це чудово, а ваша ж донька є. Донька є, правильно. Ну, я кажу і за нас, родителі, що дійсно, діти страдають, що моє дійсно. Але якби ви взяли відповідальність за цього сина, вам було… Ви так прикольно про це спокійно говорите. Ну, та, не виявлявся, я кажу, за родителі, а я не побоявся туди їхати, тому що вони мене пригрозили. Якщо ти покажешся, ми тебе можемо зарежити. А що ж ви так а ви такий несміливий? Ну, я несміливий, ну це правда. Ну, та що буду брехати, що це правда? Ні, мені здається, це зручно бути таким несміливим, правда? Вже я змінився, вже за ті 25 років. Так, можливо, і зараз вам просто незручно визнавати Максимку своїм для того, щоб та не як, сплачувати аліменти? Ну, як я можу сказати, якщо взагалі це не моя дитина? Я пропоную подивитися на фотографії Максимка і Володимира. Очі схожі чи мені здається? Завідки схожі. Взагалі навіть не похож. Мені лоб похож. Ну так, лоб схожий. Посадка очей. Глибоко посаджені очі. Щелепа. Дитина має безліч нюансів генетичних, які не можна зараз порівнювати. Але він теж дуже збудливий. Так само, як і ви. Дуже збудливий. От ви такий. Експресивний. Да. І дитина така сама, дуже збудлива, як і ви. А у вас які медичні діагнози є? Цукровий діабет. А цукру зріння падає. Ага. Я вже окуляри брав, віжу, окуляри не допомагають. Чи може цукровий діабет впливати на розвиток головного мозку? Енцефалопатія, яка розвивається так? Внаслідок цукрового діабету. Пана Володимира
Сестра також з психічним діагнозом, так? Це було, вона вже вмерла, вже нема що її вспоминати. Вже да, 17, але 17, а який 17 діагноз у неї був? Шизофренія. Бачите паралелі якісь? Ну, звісно. Максимко, теоретично, може бути сином Володимира, якщо враховувати його діагноз? Паралелі є, і це дуже співпадає, дуже співпадає. Тим паче, що, скажіть, будь ласка, скільки вам зараз років? 50, буде в грудні 56. Тим паче, розвиток аутичного спектру посилюється, коли батько має вік старше 45 років. Тому що у жінки закладаються яйцеклітини один раз і на все життя. А у чоловіка сперматогенез, ну, тобто дозрівання сперматозоїдів, відбувається постійно. Але коли чоловік досягає певного віку, то в сперматогенезі відбуваються мутації. І такі мутації він передає особливо хлопчикам, якщо вони народжуються. Угу. І ці мутації діють на центральну нервову систему. Пане Володимире, ви однозначно запевняєте, що Максимко не ваш син. Я на 100%. Хіба, може, добре, ДНХ буде... Але ваша колишня дружина Ганна зізнається, що сама трохи заплуталася між двома чоловіками. А, ва, видиш, як спать, то є з ким спати. І тому вона не може однозначно зараз сказати, від кого вона народила. Я з нею, ще раз вам кажу, 22 роки я з нею не живу. Ми зрозуміли, а потім ви ще бачилися. Ну, та потім... вона приходила, приїжджала. Сьогодні Ганна тут для того, щоб так само, як і ви, як і Надя, дізнатися результати тесту ДНК. Та нарешті зрозуміти, то хто ж таки я повинен допомагати лікувати Максимка. На одні пенсії я цю дитину не годна потягнути. Я хочу, щоб батько платив аліменти, допомагав дитину лікувати. Все, мені нічого більше не треба. Привіт, сонечко. Побачив донечку. Та побачив. А скільки років прийшло, Володя, Володя? Що ти, Володя? Ти так любиш брехати, мене дураком зробили? Ви мене дураком зробили? Я тебе чим дураком зробила? Чим? Ну, а що ти дитину на мене переписала? Скільки я до тебе приїжджав, я просила, я зразу старалася помиритися, що у нас вийшло, нічого не вийшло. Не вийшло? А нащо то брехати? Скажіть, будь ласка, Ганно, хто батько дитини Максимка? Я не знаю. Чесно, я не знаю. Я не знаю. З ним старалася помиритися, я приїжджала, я старалася помиритися, з тим жила. Получається, там обливають брудом того чоловіка, жінка друга обливає брудом, що я проститутка. З цим взагалі бесіди нема. І так виходить, що у дитини два батьки і помучені від одного. І якщо ДНК доказує, я кажу при вас, хочете мене вже в тюрму забирайте, хочете мене оставляйте. Ми в тюрму не саджаємо. ДНК, що це Сашина дитина, вона тут стає в студії при всіх і просить на коліна пробачення. Вона у мого сина Оксана, його друга жінка. Це ви зараз про другого чоловіка, так, і так, його другу жінку. Так. А якщо ДНК покаже, що Максимко від Володимира, тоді що? Я у нього буду пробачення просити, я согласна з цим. Але є такі у вас приводи думати? Не більш, я їхала до нього, я з ним старалася помиритися. Було всякої, було давно і було всякої. Давайте так. Цей... Помиритися хотіла, їздила до нього. І з цим хотіла жити. Тобто 7 років тому було всяко? Було всяко, 7 і 8. Ой, Володимире. А що ж ви не визнаєте? Ой, Володимире. Пусть вона не бреше. Ти чого не було? Ти зі мною спала? Да. Оце вже брехня. Це я на 100% вам говорю, що брехня. Пусть вона не бреше. Жінка зараз на всю країну визнала це. Та визнала, що не визнала. Я зараз можу вставити, якщо треба, я встану на колені, я перед Богом буду молитися, що це є брехня. Як може бути? Що ти брешеш? Куди я з собою спав? 22 роки назад? Що ти з мене дурака робиш? 7 рік назад ти що сказав, що одна дитина більше, одна менша, мені все одно. Зато мені не все одно. Не бреши, такого не було. У вас два і не один не хоче лікувати дитину. У вас совісті до цієї дитини ой, немає. Ой, я це не люблю, коли брешете, то нема що. Ганно, але якщо ви тоді жили з другим чоловіком, правильно, да, з Олександром, да, то чому ви тоді приїздили от до Володимира? Аліменти. У нас йшла кіганина за аліменти. Я їхала... Так, а ви їхали за аліментами чи за близькістю? І заодно
З ним ми переговорювали, я просила, молила, говорила. Було таке? Було. Почуття у мене до нього давно було. Та пусть не бреше, це я не люблю, коли. Почуття були? Брешет, я це не люблю. А зараз? А зараз нема ні до одного. Зараз у мене алергія настільки на мужиків, що я ненавижу і кота, і собаку. Добре, що нагуляла. Да ні, давайте, сонечко, не будете виображати мою маму. Моя мама жила в цивільному шлюбі і народила дитину від нього. Але ж, ну, правильно, я що, я тебе казав? Надю, ви були впевнені, що у мами не було стосунків з вашим татом? Я була на 100% впевнена. Але ви зараз також чули те саме, що для і ми, правда? Для мене це відкриття таке, як для вас, чесно. Ну, значить, я не все знаю про свою маму. Брехло ти! Ми не хочемо зараз ображати або наклеювати якісь ярлики на вашу маму. Але ваша старша донька змушена гарувати, не працювати 16 годин на день для того, щоб забезпечувати вас із сином. Тобто вона виконує функції ваших чоловіків насправді, розумієте? А все тому, що трапилася ваша безвідповідальність. Виходить, що ви рятуєте одну дитину, але можете занапастити іншу, враховуючи, що в неї є серйозні діагнози, і вона, попри алергію, змушена працювати з ліками, чистячи цибулю на заводі. Просто в мене виходу інакшого немає. Я його нікуди не віддам. Я його нікуди не віддам. Не... Це від моє себе, рішення, це не мамине рішення, це моє рішення. Я сама взяла таке рішення, я сама допомагаю. Мене мама не змушує допомагати, просто в неї немає. Вона не може вийти на роботу, вона не може. Я розумію, я прекрасно розумію, як ти хочеш допомогти мамі. Я розумію, що це твій вибір, але у мами також був вибір. Ганно, що ви робили для того, щоб юридично владнати всі ваші проблеми навколо Максимка? А це неможливо. Якщо я дзвоню до Саші, він мені сказав, що я тобі 300 гривень кину, бо я безробітній. Хватить тобі 300 гривень? Ні, не хватить мені 300 гривень. Я йому сказав, що будеш ти то платити, що присудить суд. Це Володю я не чіпаю. А чому? Він сам ледве ходить. Він сам не чує. Він сам єлі виживає, перебивається з копійки на копійку. Що ж ти з нього возьмеш? Вам шкода його? Да. Чесно, да. У мене до нього нема таких претензій. Він мені стільки болю не приніс, скільки приніс болю за 8 років, Саш. Зразу він ідеальна, золота людина. Угу. Він... Ти в мене ні в чому нуждатися не будеш. Я тебе обіжати не буду, я тебе забезпечу разом з твоєю дитиною. Воно коли доходиться, коли прийшлося, малі треба було курточки. Кав Саш, дитині треба купити курточку. До її тата чурбанчика. Для мене це був ніж у серце. Добре, коли я завагітніла Максимом, я зразу нічого не сказала. Да, я боялася сказати, що я вагітна. А чому? Бо він був проти дітей. Бо у нього двоє дорослих дітей. Я поїхала додому, я вдома сказала сестрі, я буду робити аборт. Я боюся сказати, хоча я знаю, що я цю дитину не втратив, бо це є смисл мого життя, ця дитина майбутня. Пішли ми на УЗД. Максим вже махав ручками. І я побачила, і все. Я сказала, я свого Максима ніколи нікуди не дам. Я все життя буду перед ним на колінах стояти, що я його позбавила такого. Мамко, не плач, будь ласка. Приїхала, подзвонила до нього, він сказав, ти збулася дитини. Я кажу, ні, я ніколи його не збуду. Сестра до нього передзвонила. Відповідала. І після того вроді все змінило. Коли він народився, він був сей фіолетовий. Він зразу навіть не заплакав, мені аж потім. І я поклялася на могилі своєї бабки, що я ніколи не обіжу цю дитину, я не дам нікому обідати. Мій світ заключається в Максимові. Ми ранком встаємо, ми ранком двоє в школу. Ми у другу зміну на даний час ходимо, лягаємо ми у другій, третій ночі спати. А чому? У нього дуже сильна гіперактивність. Він не спить. У нього настільки гіперактивність, що він не спить. А скажіть, будь ласка, пані Ганно, це правда, що ви не просто ходите в школу, а що ви носите його на собі? Я його носю на спині 3 кілометри почти. Половину дороги він проходить. Ну, мене спина сильно на даний час почала боліти за щодо того, що були проблеми, мені диски укладали.
а Максима поставити на велосипед, ми їхали у прошлий раз, він ножку пхає у колеса, за що то я його несу на спині, легше мені понести його на спині. Але ж це так важко. Чому Максимко не займається в інклюзивному закладі? Чому ви його в школу на собі тягнете? Я його понесу, я його мама, і поки я буду жити, поки мені осталося, я його нікуди не віддам. Мама настільки його цією материнською любов'ю окутала, що він не признає, він тільки маму признає. Лише так, як він хоче. Мама виконувала всі забаганки. Мама з усіх сил намагається розвивати сина. Вона приходить, постійно консультується новинками розвиваючих ігор, як їх можна використовувати. При її обмежених матеріальних можливостях вона максимум докладає зусиль для того, щоб розвивати цю дитину. Але хотілося б, щоб ця дитина відвідувала спеціальний реабілітаційний центр, щоб прогрес був більшим і кращим. Я розумію, що він хворий, але все одно ви повинні вірити, що він може сам. А ви все робите за нього. Він він може сам. От бачите, вона від зараз каже, він у мене сам їсти не може. Він сам у мене одягатися не може. Я йому масажі роблю. Він не може, тому що ви за нього все робите. Розумієте? Тут навіть здорові дітки, вони не хочуть, коли мама все робить за нього. Або він за не неї. Хоче, він мене просто от так, то і здорові так роблять, ви знаєте? От саме так, отак ручкою роблять, да. І тут, мабуть, що повинні ви в першу чергу повірити в свою дитину, що вона може бути самостійна. І не жаліти її, щось робити. Ой, який ти такий, ой, ти такий, ти такий, ти такий, ти такий. Розумієте, діти, які мають специфіку, вони інформацію получають від вас через ваші емоції. І оці емоції, головливі ваші емоції, він зіщитує. І тому він вами маніпулює. Робить все для того, щоб ви ще більше отак от біля нього так робили. М'язи ростуть тоді, коли є нагрузка якась на м'язи. Кінцівки розвиваються тоді, коли їх використовують. Організм не хоче підсвідомо взагалі щось робити, він хоче відпочивати. Але якщо організм зрозуміє, що для того, щоб не вмерти, йому треба самому поїсти, самому сходити, самому взяти щось, ось тоді почнуть розвиватися кінцівки, і тоді почнуть розвиватися м'язи. Пані Ганно, подумайте про це, будь ласка. Він у мене ще алергетик, плюс до цього у нас сильні ларингіти бувають. Осінь, весна у нас ларингіти і є бронхіт свій. І так виходить, що у нас пенсія на по догляду за дитину. Багато я трачу. Скільки у вас грошей витрачається на тиждень на підтримку, догляд і лікування Максимка? Більше 3000 іде. Сімейний бюджет взагалі приблизно який у вас на місяць? 1600 ми получаємо, плюс 600 я получаю по догляду за ним. І було 600 гривень зразу, 670, як мало забезпечено. Зараз що-то вони там переробляли, вже підняли до 1000. Так, то виходить, будемо рахувати 3500, так? Нема, 367 я получила в прошлому місяці. Ви витрачаєте? Більше, ніж получаю. Більше, ніж ви отримуєте за місяць. Да. Да. Володимире, коли ви з'явилися в цій студії, чесно кажучи, нам усім трохи видалося, що ви якось не по-чоловічому, якось негідно себе проявили. Але ви знаєте, Ганно, ваш наступний обранець пішов іще далі. Олександр запропонував, що він відсидіться за кулісами, буде за всім спостерігати з екрану, а за нього в студії буде віддуватися 20-річна дівчина. Це хто? Зустрічайте. Яна. Яна? А Яна що знає? А чого мама Яни не прийшла? От чого не прийшла та, яка мене називає проституткою вонючу? Вітаю вас, Яна. Прошу. Добрий день. Що ви робите в цій студії? Я прийшла, значить, це чесно мого очима дитина, тому що коли вони жили разом, мій очим дід Саша із Анею, то вона часто їздила додому до себе в Івано-Франківськ. Вона там могла зустрічатися зі своїм колишнім чоловіком. Потім, так як дитина боліє на аутизм, я читала, що це передається генетично. У мого очима немає таких захворювань. У нього є двоє старших дітей.
виходить, вони не боліють на такі захворювання. Давайте зараз по черзі. Ти – падчерка Олександра. Да. Друга по щоту, бо я вперед жила. Я жила з ним, Надька була його так, дочка. Ви знаєте тепер цих жінок, ти жиєш, Яно? Да. Так? Я ви в знайомі? Однім селі Яночко жила. Так. А чого твоя мама не прийшла і кула мене не тут кричи, вона? Мама, не кричи, будь ласка. Яка вам різниця? Давайте зараз велика спитаємо. Велика різниця. Я думаю, вам різниці якщо немає. Якщо дійсно зараз доказують тест, я твою найду, мамо, під землею, я пишу заяву у суд. Звісно. А при чому вона тут, а до вашої дитини? Давайте я вам об'ясню, можна я скажу? Ну, давай. Твоя мама дзвонить до моєї мами і починає... Тобі показати запись? Будь ласка, дай мені сказати. Твоя мама дзвонить і починає мені розказувати, яка моя мама повіє. І грязними словами, мою маму другого годині ночі вона телефонує п'яна, вибач мене, ну це правда, в мене є запис. При тому, що дитина аутист, при тому, що дитині потрібен спокій, вона телефонує п'яна в другій годині. Ти вважаєш це нормальним? Хорошо, а чого твоя мама дзвонить до моєї мами і каже, це ти будеш виплачувати аліменти, не давай за школу, а ти? Як? А давай скажемо, при чому тут моя мама? Ви зрозуміли, що зараз відбувається? Дві 20-річні дівчини намагаються розрулити проблеми своїх батьків. Це дуже схоже на ваше життя, розумієте? От ви вирішуєте всі питання своєї мами. І зараз теж більше про неї говорите. А ви вирішуєте питання? Ви молода дівчина. Виходить, вам потрібно думати про інші речі. Розумієте? Про інші речі. Яно, а чому ви вирішуєте проблеми відчима? Чому зараз ви в студії, а не Олександр? Він не хоче виходити. А чому? Він просто не хоче. Якщо я жінці обіцяю, що я не вийду в студії, значить я не вийду. Тобто у вас більше сміливості, ніж у вашого відчима? Да. Він вас просто підіслав? Ні, він мене не підсилав. Щоб у вас він... посипалися стусани, які тут можуть бути в студії. Розумієте? Вона вийшла за матір. Він же вами прикривається? Ні, він не прикривається мною. Я сказала, якщо ви не хочете виходити, вийду я за вас постою. Ну, типа... А чому ви так вирішили? Я його дуже сильно, як сказати, не то, що люблю, поважаю і... Мені не все одно, що там, ну, типу, я просто хочу за нього постояти. Чому ви тоді його так захищаєте? Що ви доброго бачили від нього? Він мене воспитує як рідну дитину. Можна сказати, ти не моя, типу, я тобі, наприклад, щось не куплю, щось не скажу. Він на випускний купував сукню, да, я знаю, він мені да? купляв сукню. 7000. Фотографії я можу показати. А там дитина хвора. А там сукня за 7 тисяч. Нормас. А, я так. перепрошую. Нічого страшного. Та я не вас перепрошую. А ким він працює зараз? Він офіційно нигде не працює. А сукня за 7 тисяч звідки? І тоді він працював. Ага. Я насправді дуже щаслива, що у вас був прекрасний випускний. Але наскільки це співставні речі? Як ви думаєте? Я не знаю, він каже, якщо це моя дитина, я від нього не відкажуся, буду виплачувати аліменти. Він, типу, ну так, готовий. А чому він нам цього не скаже? Не прийде, не скаже цим людям. Чи стидно признатися, що він мене насилував при дитині в хаті, коли послідна ніч була, і кричав, що ти підплатила усіх урачів, Боже, аби дитині дали лікування, і насилував мене на ліжку при дитині, і дитина піщала. Це йому стидно сказати. Ото так він скаже, я не боюся. Що ти бачиш, що я тебе насилував? Коли я тебе насилував? Послідна ніч! Зроду, віком на послідна ніч! Я приїхав за автомобіта! Що тобі стидно? Я набрехаватись? Що я набрехаватись? Ти стидота! Володя, ти прав! Ти дуже прав. Так як тобі брехала, так і мені брехала. Ти на кого записала? На Володю сперла все! Закон є такий тобі! На Володю! На нашу ти дитину на мене переписала, що отчиця дала? Закон такий є, що якщо є? Ти... Ти сусіда не взяла. А як я могла, як я з тобою не розведена була? Це правда, що ви і досі не розлучені з першим чоловіком? Та розлучена. Я 25 років. Дивіться, що. Мені просто невигідно було, щоб у паспорті був штамп. Розумієте? Ну, я ж їду всюди з дитиною, я їхав по санаторіях, по заробіткам. Ну і що, при чому тут розведений? Хто би не приставав, бачив, у мене є чоловік. Ви розумієте, причина, яку ви зараз називаєте, вона виглядає якось смішно. Ну, нас сказали, що
поки ти не родиш, бо я вже прийшла з животом, щоб ударити штамп у паспорті. Давайте так, ви не розлучалися, тому що сподівалися повернутися? Може до Володимира. Так, да, зразу я надіялася, що ми все-таки помиримося. Так ви дуже довго сподівалися. От в чому справа. А коли вже ви досподівалися до того, що ви вже жили з іншим чоловіком, але все одно ви не розлучилися. Да. І продовжуючи сподіватися, ви завагітніли іншою дитиною. Да. Ти ж не знаєш, що я 20 мужиків, так ти не знаєш, от кого. У мене 20. А як же ти не знаєш, от кого? Най покажуть, хто у мене в селі скаже, що у мене є 20 мужиків. Ну, не 20, так 7. Ти, Саша, що ви на мою маму? Чого ви її обриваєте брутом? На чому він боїться? А де третій ще? Ще третій. А третій хто? Микола Усатий. Де він? Який Микола? Який Микола? Ще раніше з тобою жив, де? Котрий Микола Усатий? Ну, Микола ще раніше був. Так. Де вона на помідорах, де вона робила? Чи на гурках, чи де вони ще там, вони ж не признаються, ще Надя була маленька. Назвіть, будь ласка, як вона його весь список додому. За вашою версією. Хто справжній батько Максимка? Андрій по-перших був, це вона чи в армії Андрій, випроваджала? Андрій, я не школи з Андрієм не жила, чоловічі, ми однокласники. Так, це просто якась юність взагалі, так? У нього жінка, у нього сім'я. Тоді... Добре. Коли ви востаннє бачили Андрія? Андрія? Так. Ну, ми з Андрієм живемо в однім селі. Так. Ну, Андрій вже більше року на інвалідній колясці. Але 8 років тому він був на силі, правильно? Був. Він просто друг. Друг, який підтримує. Він і вчора до мене дзвонив. Ми ж однокласники. У нас є телефон Андрія. Пропонуємо просто зараз йому зателефонувати і дізнатися, чи є взагалі хоч якісь підстави Олександра думати, що він міг бути батьком Максимка. Алло, алло. Я вас слухаю. Доброго вечора. Пан Андрій? Добрий вечір, так. Мене звати Тетяна Висоцька, я з Києва. Це програма телеканалу СТБ «Таємниці ДНК» вас турбує. Ми вас зрозуміли. Поруч зі мною зараз знаходяться Ганна Кудрявцева та її донька Надя. Знаєте цих людей? Знаємо таких людей, знаємо, вони наші сільські. А що вас з ними пов'язує? Да, у нас дружба. У вас були колись близькі стосунки з Ганною? Ні. Такого, Боже борони, такого у нас нічого. Але я чому питаю зараз? Тому що зараз в студії також колишній чоловік Олександр, який каже, що Ганна, можливо, має від вас дитину Максимка. Ну, я вже забув, як вас, пані Висоцька. Так. Він це може казати, але у мене зовсім інакша ситуація, що а у нас, казав? По-перше, ніяких стосунків не було. Ага. І по-друге, в мене так життя все зіклало, що от мені 45 років, я своїх дітей не маю. Живу вже з четвертю жінку, то повірте, якщо б я був нормальний, не слабий, знаєте, скільки б дітей вже по світу бігало в мене? Пане Олександро, відповідь задовільнила вас? Я дітей не можу мати. Ми зрозуміли. Пане Андрію, дякуємо. Вибачте, що потурбували. Здоров'я вам. І дивіться «Таємниці ДНК». Пане Олександре, версія з Андрієм не спрацювала. Що далі? Нічого далі. Давайте ДНК, де я пішов. ДНК ти получиш лише ксерокопію, а чисте ДНК йде у суд на аліменти. Давайте зараз ми подивимося на ваші фотографії. Увага на екран. Зараз ми побачимо фото Володимира, Олександра і Максимка. Пане Олександре, що скажете? Ну, лоб, ніс, щелепа, скулова кістка. Дуже схожі у Олександра і Максима. Матері. З точки зору фізіогноміки, з точки зору схожості портретів, найбільша схожість між Олександром і Максимом. Отже, давайте ставити в цьому крапку. Я прошу винести конверти з результатами тесту ДНК. В цьому конверті результати тесту ДНК пана Володимира і Максимка.
Вірогідність того, що ви, пане Володимире, є батьком Максимка, становить... Ну, до 0%, ні? Так. Готово був на грані фантастики було. А в мене 100, мабуть. Да? Да, Сашенька. Малий копія тебе. І чим десь... Точно? Точно. Да там смесь. Смесь? Ну, говорите, говорите вже. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, якщо виявиться, що батько, пан Олександр, які шанси в Ганни відсудити аліменти? І як їх стягають, якщо 7 років уже дитині і ці аліменти не були сплачені? І зараз він безробітний. Дивіться. І 7 років. Так, але тут є в нас нюанс. Так. Який? Юридично сьогодні батьком є пан Володимир. І ви сьогодні повинні пройти перший шлях. Це визнати батьківство не пана Володимира, а пана Олександра. До визнання батьківства ви не можете навіть подати на аліменти. Ви розумієте? Так. От треба, щоб Володя відказався від дитини і тільки туди з тестом ДНК мені йти. Ви мені розкажете, куди писати заяву. Я вам розкажу, але так. Ви повинні розуміти, що... Це шлях, це місяці. Це тому, що ті ж самі місяці, але це місяці з надією, що на кінець-то все-таки вже були роки. Так. Були місяці, роки, то вже місяці для мене на даний час інакше. Ролі не грають. Саша безробітний, не станом на зараз, юридично. Тому стягувати з нього можна тільки в твердій сумі. Тобто ми повинні говорити про якусь мінімальну заробітну плату, яку можливо, в принципі, з нього стягнути, незалежно від того, працює чи не працює. Ну, ми говоримо про те, що якщо сплати не буде, можна буде порушити кримінальне провадження за несплату. Пане Олександре, по-людськи, як ви вважаєте, якщо зараз буде доведено тестом ДНК, що ви тато, що буде? Фу. Будемо платити, а що робити? А звідки? І скільки? 1500. Ви почули, пані Ганно? Да. Бо так я її я таку суму не заробляю. Ну, це хоч щось. Хоч щось здвиги, хоч добре. Якісь є за 3,5 роки. Ви готові почути результат? Так, да. Готов. Я прошу винести другий конверт. Отже, пане Олександре, вірогідність того, що Максимко є вашим сином, становить 99,9%. Так що, Андрій, всіх навколо, Володю приписав, Андрія приписав, кого ти? Мені всіх приписав. Що тепер тобі сказати? Нагодувати тебе цим ДНК? А давайте ми, може, спитаємо, як йому результат. Ви не проти? Нормально. Ви цього очікували? А чого? Я ж з нею останній жив. Значить, моє. Тобто вас це не здивувало? Ні. А чому тоді вас не було всі ці роки? А то що в'їхала? Ждав, не дождався. Ждав, вона не приїхала. Я знайшов другу. Так ви сина бросили? Пані Ганно, ви ж зараз досягли свого, правда? Да. Ви спасибо, задоволені канал. Результатом? Да, дуже. А як результат тобі? Мене результат задовольнив, тому що мого брата не будуть називати байстроком, те, що мій відчим колишній буде, надіюсь, допомагати моєму братикові. Буде можливість повести його в реабілітаційний центр, бо він все ж таки зміг говорити, бо він зміг бути таким, як всі дітки. А чому сльози в очах? Ну, тому що... Чесно, я не вірю в це. Оце все, що зараз було сказано. Я вам чесно кажу. Ви думаєте, що обіцянку не дотримається? Це просто обіцянки. Це просто пусті обіцянки. Я можу пообіцяти, що наша програма приїде і перевірить. Хрест. Добре? Дякую. Я сподіваюся, що дорослі будуть мати витримку і терпіння. Дуже бажаю вашому хлопчикові здоров'я. А дівчаткам, які потрапили під цей перехресний вогонь сьогодні в студії, мудрості винести правильні уроки з усього, що почули. Так, дякую. Ну і пам'ятайте, що тест ДНК розкриє будь-яку таємницю. Максі, іди сюди. Максюша! Привіт. Ти вирізав?
Понад 10 років наклепів та образ з боку рідного батька привело двох підлітків до нашої студії. Остання надія для них – відстояти честь родини. Це тест ДНК. Даль, хорошо подумай. Хорошо подумай. Ну так. Ти мог би ще спомінити, ну ладно. На проєкт «Таємниці ДНК» звернулося двоє підлітків з Одещини. 15-річний Данило та його молодша на рік сестра Вероніка. Обоє благають провести тест ДНК між ними та їхнім батьком Олександром, котрий після 6 років шлюбу вигнав дружину з тоді ще малими дітьми геть. А нині брат та сестра горять одним бажанням – покласти край звинуваченням татуся, який їх не визнає, та цькуванню однолітків через це. Подійшов ко мені в школі і сказала, що я не впевнена, що ти моя дочка. Мені було обідно, що мене почали дразнити і травити в школі, обзивати. Винуват в цьому папа. У мене була шведська стінка, і папа її не віддав, коли вигнав нас. Я на цій стінці, коли жив, у нього займався. Він обзивав бабушку, що ти така сікає. Маму він обзивав, бив. Бабуся з дідусем, з якими наразі живуть діти, стверджують, колишній зять – слабкодухий боягуз, котрий пішов на поводу у своєї матері та відмовився від доньки і хворого сина. Окрім того, ледь не довів до самогубства матір дітей і їхню доньку Олену. Я слышала неоднократно, что я изменяю ему. Проститутка, это ублюдки твои нагуленные. У меня были нервные срывы, у меня были даже попытки суицида. Донька на силу уговталася від цієї депресії, від шлюбу, а образи продовжують лунати на її адресу. Для мене дуже важливо, щоб Гронюк Олександр платив вчасно кошти, виплатив борг, який на даний момент складає 30 тисяч гривень. Та Олександр каже, насправді він дітей дуже любить і ніколи від них не відмовлявся. А стосунки з дітьми погіршилися через вороже ставлення до нього батьків Олени. Водночас чоловік не заперечує. Він дійсно завжди сумнівався у своєму батьківстві. Адже колишня дружина не раз його зраджувала. В моєму браті з Єліною Анатоліївною постійно були ложь і обман. Може, це і не мої діти. Розгульний образ життя вела. Хто приходив до Саші по роботі, хто приходив так в гості, всі її були знайомі. Ні одного не пропускала. То невже батько Данила та Вероніки дійсно хтось інший? Я на 150% впевнена, що це не його діти. Це твоя така мисть, бо ти так хочеш! Якщо вона ночі ходила, ночі уходила шлятися. Я її застав в постілі, взагалі. Ого! Та чи пробачать вони його за свій біль і відчай? Проламали голову її. Я побачив у Вероніки на лице таку смесь агресії і відвращення. В огні тобі горять, в аду. Я знаю, води, водички важливо. Да, так, звичайно, в горлі пересохло, я розумію. Дивіться вже за мить. Вітаю вас в нашій Вітаю. Студії. Ви так зворушливо тримаєтеся за руки. Хвилюєтеся? Угу. Трохи є. Що ви пам'ятаєте, з чого все почалося? Вероніко. Мама з папою розстались, коли нам було, Дані було вроді би 6, а мені було 5. Тобто майже 10 років тому, так? Да. Угу. Які у вас всі ці роки, як батьки розлучилися, стосунки з ним? Ніякі. Спочатку було все добре. Він переходив. І визнавав вас своїми дітьми? Так. Да. А що трапилося, що потім припинили бути? Бабирає, я собі так думаю, його настроїла. Це ви зараз говорите про вашу бабусю по татовій лінії? Так. Да. Бабирає з першого нашого народження не признавала. Вас? Так. Да. А ви взагалі пам'ятаєте бабусю до вас лагідною коли-небудь? Ні. Вона к нам грубо відносилась. Так. Да. Когда мне было 5 лет, у меня был выпускной. Угу, в садку. Да. Угу. И мы типа пришли попросить, ну, нам не хватало просто, и мы пришли... Грошей? Да. Мы пришли попросить у папы. Угу. А тогда он типа зашел в дом, позвонил бабе Рае. Угу. Баба Рая позвонила брату, Виталик его зовут. Брат вашего тата? Да. Тогда они типа завели маму в этот, во двор. И Виталик, ну, дядя, начал бить маму ногами. Тогда пришел сосед. С ножом и лопатой. С ножом, да. И начал обороняться. Эти пристрасти страшные. И начал, типа, защищать маму, потому что она уже почти была вся в крови.
Ви це все бачили? Так. Да. Ну, а поліцію взагалі викликали? Ну, скоро була і поліція, мама була вся побита. А до суду зверталися? Да. Що да. ви знаєте про он, це? Він не приходив на суд. Він – це хто? Ну, Гринюк, Саша. Це ви зараз про тата? Да. Он не а приходил. Ви його так і називаєте? Так. Да. Бабира просто не вірила, що ми і їхні, і вони вважали, що гроші тут... Не можна навіть і питати про гроші, якщо це чужі діти, так? Так. Да. А чому? Як ви думаєте, чому чужі діти? Баба Рая, я собі так думаю, його настроїла так, що мама з Веронікою, коли ще Вероніки не було ще тоді, коли там брат був у нього, вирішили поїхати покататися на мопеді. Угу. І він так собі вирішив, що Вероніка – це від його брата. Да. Ого! Тобто він вирішив, чи це бабуся так налаштувала? Мені кажется, це баба Рая так сказала. А навіщо? Це ж її і той син. Это от того же брата родного, который бил вашу мать, когда вам было 5 и 6 лет. Нет, от другого брата. Їх троє братів, троє. Так? Да. В родині. Да. Тобто, виходить, що баба Рая налаштовувала своїх синів один проти одного? Так. Да. Да. А як звати цього брата, від якого нібито? По-моєму, Сережа. Сережа, вроді би. Мене баба Рая не визнавала, тому що я родився з братом-близняком. Вона казала, що в їхньому роду не може такого бути, що я нагуляний, що мама путалася з якимись мужиками. У мене був брат-близнець. Брат-близнець. Но он умер в роддомі. Ой-ой-ой. У вас проблема з руховим апаратом з народження, да, Данило? Да. Дитячий церебральний параліч? Да. А при пологах ви отримали, виходить, травми? Да. Даню, це правда, що ви себе звинувачували в тому, що батьки розлучилися? В якійсь мірі я теж відчував свою вину. Я думаю, може бути, папа відмовився із моєї фізичної вади. Я хочу показати, що я вмію папі, що я не такий калека, як він думав. Так. Мені кажуть, лікарі, що треба займатися, але у мене була шведська стінка, я на цій стінці ноги розробляв, і папа її не віддав. Ну, я вважаю, він мені ніхто просто. Він мені стільки болі і страдання приніс, капець. Не плач. У мене була операція, мама йому предлагала поїхати з нами в Харків, ну, на операцію. Він сказав, що в мене сім'я, Марина не відпускає, це його теперішня жена. Мама заради Дані, щоб він ходив. Вона з ними в Харкові була. Що це була за операція? У мене було тут сажата. Угу. Йому розрізали тут коліні, стопи розрізали. Тут в бідрі розрізали йому. Він був в гіпсах. І коли вот вони їхали, виходить, він весить 40 где-то. І плюс гіпси – це 20. І мама худенька, і бабушка. И они типа, Даня звонит и говорит, я приехал вот с операции, помоги хотя бы, ну, слезть с поезда. Это вы татові телефонували, так, Данило? Да. А что он вам ответил? Подожди, я занят, мне своя семья и вообще не могу. Ну, ему надо еще сделать две операции. Еще, да, у нас должны рихтовать стопы, потому что у него вот так вот они стоят, ну, внутрь и как у дельфинчика ножки. Будем вшивать струны, как бы. Це шалені гроші? Да. Да. Ну, я йому дзвонив, щоб після операції дав багато грошей, а він сказав, подожди, я повинен ще сина вирости. А як давно інша родина у, як ви кажете, года Сашка Гринюка? А в нього там також є діти? Да. Один син там син. У нього є. Він пішов в перший клас. Год назад він дзвонив бабушці, ну, Гринюк, Саша. И сказал, какое право эти, ну, он сказал там мат, ну, типа, имеет право носить мою фамилию. Це правда, що в школі навіть цькували вас через те, що ви нібито нав'язуєтеся чужому чоловікові, як да. донька?
Это было, когда я была в 6 классе. После того, типа, как он говорил, что я не его дочка, это услышала моя подруга. І тоді це швидко пролетіло, ну, типа, і ця прошлось... подружка понесла по школі? Так, да, і тоді мені почали типу, говорити, що я без, ну, без папи. Говорили, що тебе взяли з дитдома, що я похожа на циганку, що я некрасива. Твій папа молодець, що типу, бросив мене і все остальное. Мені було обидно. Когда меня начали обзывать, я рассказала маме и бабушке про это. Вероника, а зараз вы знаете, что вы красуня? Уже знаете? Я... Ну, я ще вам скажу, що я побачила вас, ну, ви красуня. В початку програми обсуждали, да, сразу, наскільки красиве лицо. Я говорю, наскільки красива дівчинка. А взагалі, це просто, я ж говорю, що вона, навіть будучи в перший клас, вона їхала в маршрутці. Ты увидела бабушку Рая, ты такая: «О, привет, бабуля!» А ты такая стала: «Закрой рот». Як багато ви бачилися з татом після того, як розлучилися батьки? Раз 3-4. Він не дзвонить на праздники. Він навіть не знає. Він не знає, коли у мене день рождения. Не знає. Чого ви хочете сьогодні отримати в кінці цієї програми? Доказати, що ми його діти, і відбілити ім'я мами. Щоб він більше не обзивав маму. Це теж обідно, коли вона сидить, постійно плаче. Вона й досі плаче? Так. Да. Мені кажется, лучше, щоб він жив зі своєю сім'єю і більше не дзвонив нам. Мені кажется, так буде лучше всім. То, що Вероніка і Даня говорять, що не хочуть. Я увидел у Вероники на лице такую смесь агрессии и отвращения, когда она говорила про отца. Даже, смотрите, сейчас сидит, губы закусывает. Вообще для нее это настолько болезненная тема. Вас в останні роки виходить, виховує дідусь і бабуся, да, правильно? Да. Мама зараз живе в Одесі, работає там. Да, она ще хоче заробити денег, щоб ми жили в Одесі. Она еще учится, бо в своє время учится в технікумі уже последний год. Поправляет ошибки минулого. Давайте ми про це розпитаємо вашого дідуся і бабусі. Давайте. Анатолій та Любов. Ми хочемо, щоб Олександр відцепився від нашої сім'ї, щоб виплатив цей борг, який він заборгував дітям. Ми хочемо, щоб Сашко погасив свій долг 30 тисяч гривень. Ці діти повністю на нас. І ми їх лікуємо, нанімаємо репетитора. Дані потрібно 4 операції, із них одну вже зараз, щоб він не втратив можливість ходити. Гроші нужні. Вітаємо вас, прошу. Добрий день, студія. Сідайте, будь ласка. Ми являємося опікунами. Аренюк Данило, Аренюк Вероніка. Я бабушка. Ми уверені, що діти від Аренюка Олександра. Сідайте, будь ласка. Правильно. Ми зараз в усьому розберемося, да, але для того, щоб продовжити уже більш такі дорослі розмови, я пропоную зараз відпустити, да, дітей. Допоможіть нам, будь ласка. Ваша донька познайомилася з Сашком, коли їй було скільки? 17 років. Ну, такий район у нас є, Сахарний називається, там сахарний завод. Вона після школи там працювала. Познайомилась, він приходив до мами. Раїса Іванівна працювала також на цьому цукровому, да, заводі, так? В отделі кадрів. Він старший від неї набагато, там щось. На років 8, мабуть, десь такого. Зустрічалися, потім вирішили, що вона мені каже, я вагітна. Досить швидко, так? Так. Да. Ми будемо женитися, ну женіться. Тобто прийняли просто те, що сталося житті доньки, так? Так, вийшлося в житті. Дочка пішла, зробила УЗІ. Прийшла до мене з тою карткою, сміється і говорить: «Мамо, як зараз пам'ятаю, ти можеш мене поздравити? У мене будуть близнюки». Я говорю: «Лєна, ти що? Да, мам, для мене це така радість була вам не описати». А виходить, у мого батька, бабуся, після війни родила близнюків. І вони померли, так як медицини не було. Що в нашому роду були ці близнюки. Потім проходить якесь час, вона приходить до мене і каже: «Радості, мама, в мене будуть два хлопчика».
Ну, вони вже одружилися на той момент? Так, да, вони розписалися. Місяців 5 їй було беременності. І я вважала, що він мужчина, глава сім'ї. Ну, коли ми прийшли туди, до тої хати, куди він привів мою дитину, для мене це був жах. У Раїси Івановни є старший син Сережа, невістка Альона була. Коли він женився, цей Сережа, Раїса дарить ключі від хати. Але коли Саша почав жити з Леною, вони вигнали син. Того старшого сина з невісткою, невістка пила, син пив, і вселяється Саша з Леною туди. Тій хаті 70 років вже було. Двохметровий бур'ян в городі, кухня літня впала, там щотчик електричний на полу лежить, туалет розвалений, всі ці фікалії по цим. Олена, моя дитина, взяла всі обов'язки чоловічі на себе. Вона пішла в РЕС, беременна. Настояла на те, щоб її встановили щотчик. Дали курочок, мама і моя, і свекруха. Нате, діти, і розводьте з курочки, і буде своє яєчко. Він їсти тим курам не давав. Ті кури поздихали. Ну, я все чомусь воно пішло, так от і відчувала. Все що... воно пішло не так. Він не приспособлений до цього був, понімаєте? Як ви думаєте, якщо він, от ви кажете, не приспособлений, що так зачепило вашу доньку? Чим він їй сподобався? Він перший в неї був хлопець? Ні. У неї був хлопець Рома. Десь в 9 класі вона була. І зустрічалися, він їй дарив і квіти, і подарки. І... Ну, потім посварилися. Зустрівся цей Олександр. І чого так вийшло? Скажіть, будь ласка, під час вагітності, як себе поводив Сашко? Він був дуже радий, що буде два хлопчика. Так. І на той момент у нього не було підозр, що це не його діти? Та ні. Які тоді були стосунки з Раїсою Іванівною? Що вона ви знаєте? Вона ізначально не хотіла і не любила. А чому? Я тому що знаю, вона вагітна прийшла у їхню оселю. І вони вважали, що вона їх нагуляла, нав'язала синові цих близнецов, бо в них в сім'ї близнецов не було. Значить, не наше? Проститутка. Так? О, Господи. Да, вона її все время називала, ти проститутка. Якби я бачила, що вона до його зустрічі вже беременна, я ж розумію, що таке беременність, це токсикоз, це якась в'ялость, це... я не замічала за нею цього, що, допустимо, вона з Ромою зустрічалася, розсталася, і така ситуація, що, типу, що це якби може від Роми чи як там. Я не замічала за нею. Моя свекров, когда я, будучи беременная, неоднократно говорила своему сыну, что смотри, потому что дети могут оказаться и не твои. Ревела в подушку, конечно, мне было очень обидно. Ну за что и почему? И вот у нас случились преждевременные роды. Даня и Ваня родились на 31-й неделе. Детки глубоко недоношенные. Первый родился Ваня, и через 15 минут ішов Даня. Ну, Даня цей, що от сьогодні сидів, да? Він йшов ягодицями. Його заталкували, виталкувався, він і крутили ним, і повредили йому тазобедрений цей сустав. І так як дитина довго кислородне голодання, і в нього вийшло кровоізлияння в мозк. І цих діток забрали в такий бюветик. Ваня оцей, він подає більш надіжду на те, що він виживе. Проходить дня 4, приходить на обход завідуюча роддому і говорить, принесли їй там якісь таблетки, говорить, випий візьми і успокойся, ребенок умер. Вона дзвонить до мене і говорить, мама, Вані нет. Я говорю, як Вані нет, що нет? Ваня умер. Один говорит, мальчик умер. Все, у меня дар речи пропал. Просто я не могла слова сказать. Мне кололи успокоительное. Получается, что ця медсестра, коли кормила цих дітей зондом, і я так думаю, вона поставила зонд не в пищевод, а в легкий, пробила дитині легку. Це ви так думаєте, чи це кимось підтверджено? Заключення експертизи було, що так. Пробита легка. А чому ви не порушили справу? Ну, я в такому тоді шокі була, ви знаєте, що я навіть, може, не осознавала, що це треба все було по-другому. Зараз шкодуєте про це? Так. Да. Вони тоді швидко визивають реанімаційну бригаду з Одеси.
І відправляю цього Даніка, хлопчика з ДЦП, на Одесу в відділенні патологія недоношених дітей. Я їду туди. Не тато їде, а я бабушка. А де тато? А тато вдома. Раїса Івановна, вона навіть не дозволила поїхати на кладбище. Дочка похоронила цього Ванечку, і одразу ж на другий день вона після похорон уїхала до Данії в обласну лікарню. Довго вони були в лікарні? 3 місяці. Ого. Коли в них почали псуватися стосунки? Вона, значить, що? Виписалася з Одеси, з цієї клініки, переспали з чоловіком, молодий, обнялись, прижались, і получилася беременность новою. Вероніка. Так він же ж каже, що Вероніка не від нього. То де вона в лікарні нагуляла, там, де лежала з цими дітьми. А коли він почав казати? Коли родилася Вероніка, вона родилася смугленька, така чорнява. Я вже сказую, чому? Бо тому, що в тебе папа чорнявий був. Мій батько чорний. Пішли? Як циган мій і батько. І син мій. Такий чорнявий. Тоже чорнявий. А вони вирішили, що Вероніка ето... нагуляна дитина. Нагуляна це дитина. Не його. Ето не його, бо вона чорнява. 3 місяці в патологія новорождених, і потім приїхала на пару тиждень домой і уїхала в Ахмадет уже, тому що у нас була запланована уже курс лечення. Я вже в Ахмадеті узнала, що я вже беременна. Тобто, ну, абсурд. В поїзді чи як? Їдучи з ребенком. Ти мама йому там постійно накручувала, це не твої діти, ти дурачок, тобі навішала оцих дітей чужих, а ти їх будеш кормити. А вони так затюкали, що ви бачили цю фотографію? Оце була моя дитина, улюбленою дитиною, закоханою від батьків. Оце вона вже замужем за чоловіком, це вона в сльозах. От вона спить з дітьми, в його десь не було допізна, до 2 годин, чи коли там він приблудив. Хапає цей бачок з мусором, шкарлупи від картошки, від яєць, памперси, і бере, викидає оце все в кровать на нього і на дітей. Чого? Він вигнав цих дітей, це був ноябр місяць. Дочка прийшла, така, опущені волоси, худа, заплакана, і каже, що случилося. Вона говорить, мама, мене вигнали віти. Я говорю, як вигнали? А де віщі? Ми пішли на базар, я купила дітям одітися, взутися. І діти були в нас. Їм навіть не віддали забрати речі? Не віддали. І вона не пішла, не забрала їх? Не забрала, її били, її там дуже побили були. Слухайте, проламали це якісь жахи. Її. Я вам розкажу ці жахи. Як склалося життя вашої доньки після розриву? Вона пішла собі з дітьми на квартиру, каже, мама, може ми зійдемося? Ну ви ж їй давали поради, чому ви не сказали? Він на тебе лушпайки викидував, він не хоче спіклуватись про дітей, він б'є, його мама б'є тебе, чого ж тобі з нею сходиться? Я говорила, що він недостойна, він людина. Але як ви собі можете пояснити, чи все-таки вона любила Сашка? Я думаю, так. Да. Як довго вона там прожила? 2 роки. Вона жила на тій квартирі, на Даніну пенсію. Не працювала не також, працювала, бо дитина хвора. Не могла строїтись на роботу, як з дитиною-інвалідом. Да? Він нічого не допомагав. То він приходить на квартиру, вроді би якби до дітей, то він зустрічає її в городі, починає обзивати, я тебе унічтожу, я тебе, ну, гнобив її, гнобив і гнобив. Потім у неї почались такі проблеми з психікою. Депресія. Депресія. І вона вирішила покончити життя самогубством. Вона подзвонила синові. Я працювала в Одесі в 2 ресторанах. Мені вже потім син дзвонить, каже, мама, у нас така біда. Наша Лена попала в реанімацію, позвонила мені десь 12:00 ночі і сказала, я хочу з тобою попрощатися, я хочу уйти із життя. Скільки дітям було тоді? Данікові, мабуть, 5 років було, Вероничці 4. Менше було, 3 роки. А діти де були в той діти час? Діти були з нею на квартирі. Та її до такої межі довів відчай? Так. Да. Потім забрали ми дітей після цього суїциду, але ми не отримали ні дитячих, ніяких. Моя пенсія була тоді 1200
і у Анатолія Миколаєвича зарплата була 800 мізерна. 800 гривень. 800. У мене, говорю, троє дітей на моїх. А чому троє? Бо в неї ще Євеліна родилася. А коли? Вона зустрічалася з чоловіком. Він був сімейний, набагато старший від неї. Скільки пройшло часу після? У 2013 році, ну, зустрічалися. Він казав, що я з сім'єю не живу. Пішли на квартиру з нею жити. Вона забеременіла. Коли сім'я його забрала назад. І вона лишилася беременна. Що весь цей час робив Сашко, батько перших дітей? Він не платив аліменти, він не інтересувався тими дітьми. І... Я подала на розвод. Вони розлучилися. Ваша донька подала на аліменти, да, так? Да. Він 3 місяці на карточку скинув, потім його переклинило і гроші не поступали. Він приходив в юстицію з сетликами. Чим? Це папірці? Ну, папірці такі. З Укрпошти. Я її ось год перечисляв по пошті. Що ви хочете сказати, що він аферіст. Підробляв? У них першого мужа жінка, так. Гринюк Олена Анастасівна. Він в цетлику вказує фамілію Гринюк ОА. І ці ОА іде Анатоліївна. Анатоліївна, Олена Анатоліївна. Так, ви поняли, і ці гроші йдуть Олені Анастасівні. І він їй купляє пиво чи водки. Вони п'ють могорич. Отут треба було зробити наступне. Треба було зробити запит на пошту, хто отримав гроші. Людина, яка отримувала гроші, вона надавала паспорт. Його відксерили елементарно. Після цього вона дивиться, що там не вона, там інша людина. Тому документи... І це можна довести. Так, звичайно. Угу. На виконавцю треба було подати документи і сказати, що я не отримала жодної копійки. І зараз виходить, чого ви хочете в кінці цієї програми? Ми хочемо доказати, що це діти його. Щоб він вбідився, щоб він перестав унижати мою дитину. Мені дуже важливо, щоб Гронюк Олександр платив вчасно кошти. Якщо Сашко виплатить ці 30 тисяч, то Даніку хватило б і на реабілітацію, і на операцію. Давайте ми зараз про все розпитаємо. Сашка та його маму Раїсу Іванівну, вони певні, що це діти не його, що... Да. Ніякі аліменти сплачувати вони не збираються. Ми це чекали. Отже, я кличу до нашої студії Сашка та Раїсу Іванівну. Я з Сіреною прожив років 6. За цих 6 років я стільки бачив, що це взагалі людина дуже сильно гулящий. Коли народились діти, сумнення. Мені постійно сіяли сумнення, що вона не гуляла. Мені вона одразу не понравилась. Прийняла як дівчинку легкого поведіння. Розгульний образ життя вела. Доброго дня, прошу. Добрий вечір. Сідайте. Я просто хочу сказати, що зараз нам говорять за дітей. Пусть не тут Єлена іще. Папу пусть іще там, де вона гуляла. Ви можете присісти. Ви хочете цим сказати, що ваш син точно не є батьком Нет. Данила і Вероніки? Нет. Чому ви в цьому впевнені? З таким поведінням, яким вона жила. Почекайте, поведінка при чому тут? Ну, а як же? Всегда обман, всегда. Всегда? Всю жизнь обман, ну, так я скажу. Та я не можу цієї несправедливості. Ви скалічили життя моєї дочки внукам своїм. Ви їх не признаєте внуками. Це не його діти. Ти не хотіла цих дітей ізначально. Ізначально ти їх ***ла, ти їх Ні, це неправда. Не тикайте, будь ласка, имейте уважение. Я имею уважение, но я не ненавижу брехунов, таких, как ты. Так брехун Скажи, это вы, какие слова? Если ты в ноябре месяце выгнала этих детей, они пришли с котомочками, бедные, я к нам не голые, босые, раздетые, ты вещи не давал. Что ты улыбаешься, клоун ты? А милицию на меня насылать вообще по неправде. Закрой рот. Чего ты в сентябре месяце? Діти пішли до школи. Іде колона дітей, вчителька веде. Дайте він виліз на цю каналізацію, на возвишеність, кричить мені. Баба Яга, хто тобі дав право оскорбляти мене? А хто тобі дав право його оскорбляти? Я його не оскорбляю, коли? Прийде
в білих брючках, ти бомжара, я тебе роздушу, я тебе уничтожу, я тебе то. Там я вийшла вместе зі мною я на базар, коли слова помню, ти я тебе уничтожу, щоб ти, говорит, был, извивался, как змея, и был раздавлен, как жаба. Это ее слова. Бомжара, действительно. Я так запомнил. Он никогда не был бомжарой в жизни. Он все время работает. Она главнокомандующая. Я главнокомандующая, бо я за своих детей, за своих внуков горло тебе порву. Я тебе не знаю, що зроблю. В огні тобі горіти, в аду. Давайте будемо розбиратися, добре? По порядку. Пані Раїсо. Я на 150% уверена, що це не його діти. Я коли ще працювала на заводі, там мені люди робочі говорили: "Куди твій Саша ходить? Боже мой, говорить, забери його оттуда, уговори його. Там говорить, така гульона, говорить, живе, забери його". Ми пару раз зустрічались, якби був у нас інтим. Так. І потім какое-то мене збили, друзі, товариші говорять: "Не надо тебе така жінка, це не твоє". Який образ життя вона веде? Везде лазила, вона везде. Товариші якби говорять: "Це не твоє, не твоє". Ми в течение місяця якби я її не видел. Потом мы как-то, у нас город небольшой, и мы как-то пересекаемся. Я там знакомился с другой девушкой, вот, когда там в заведении сидели, она как-то со спины зашла, ему можно поговорить с тобой. И как бы я выхожу, она с такими слезами говорит, я, говорит, беременная. Вот, не знаю, я как-то такой человек, как-то душевный, как бы, не знаю, мне такое время, что хотелось семьи, хотелось детей, как бы я просто ему вот, как-то у взял вас были человека, почуття до Олени на той момент? Как бы она взяла меня, ему как бы вот этими слезами, как бы говорит, я беременна, и как-то вот я получается... Вам было ей шкода? Да. А девушка сильно ушла, все обработала, все просчитала. Слухайте, а потом, але бы... якщо був інтим, то виходить, що все-таки 150 треба, може, поділити хоч на два? Там уже до того все было заложено. Тобто ви думаєте... Как бы почекайте, ви хочете сказати, що Олена прийшла вагітною, конечно, в вашу хату? Конечно, да. Я сомневаюсь, что Даниил – ребенок от Саши, потому что у нас не было близнецов, у нас не было детей, рожденных с инвалидностью. Любовь Евгеньевна и Елена, они все время говорили, что это не твои дети, это дети Ромини. Что лично я ему просто как бы своими глазами и ушами слышал, как-то так случилось ему, что она разговаривала по телефону, она разговаривала с бывшим своим хлопцем Романом, которому она говорила: ты когда мне заплатишь алименты? Тот говорит: мне не получается там зарплату задержать или что. Она говорит: давай, чтобы я тебе не подавала официально, как бы лучше плати так ему, как бы это живя с нами вообще. Это, я вот читаю вот это. Я пришел домой, когда принес. Як це може бути, якщо ви, як тато, позначені в свідоцтві про народження, живете разом родиною? Да. Які аліменти? Вот она требовала элементы побочно, я этого и не знал даже. Побочно человека, которым раньше жила, и говорила, что это твои дети, ему плати элементы. Как она могла с этим Романом сбивать, какие элементы? Опять Роман. Да Роман был до тебя, какая тебе разница, блин? Рома вообще помогает, ну, как бы, от себя. Он говорит, ну, мы с тобой жили, как бы, ты, ну, мы разошлись, да, это уже другая история, как бы, да. Но у тебя случилась такая беда в жизни, и тебя нельзя оставлять, как бы, в такой тяжелой ситуации. Я просто от себя, да, даю, как бы, эти денежки, потому что, ну, мне жалко тебя, реально. Нащо цей концерт йому, якщо ти признав цих дітей? Діти родилися. Ти пішов з Єленою в ЗАГС і записався як батьком. Чому ти тоді не відказався? Чому ти не усомнився? Під натиском все було. Прописатися, хто його натискав? Забрати дом, вийти замуж. Какой не дам брати? Говори правду. Вероніка, ваша дитина чи ні? Я не можу сказати, так чи ні. Де вона могла завагітніти? Які ваші вона версії? Почекайте, де версії ваші? Де вагітність? Друга вагітність. Найдет вона, не переживайте. Це вона... твоя така мисля. Якщо вона ночі уходила, ночі їй уходила шляться. Я її застав в постелі, взагалі. Йому... Как это может быть сумнів? Не быть сумнів. Застав з чужим чоловіком в постелі. Ее. Де? Там вийшло так, що... Моего старшего брата, жена ему, получается, брата тоже не было, как бы, и она говорит, и позвала ее в гости, как бы. Я говорю, ну иди, как бы, сам заснул, просыпаюсь, 2 часа ночи, не маю. Как бы, забил тревогу, как бы, ну, где случилось, помню, что она пошла до Алены. Прихожу ему, стучу, никто дверь не открывает, как бы. Я его, как, я не знаю, меня что-то послало, как прям туда, не знаю, залез через форточку, просто, и просто вижу такую картину, просто по двум сторонам, просто тут и Елена лежит с человеком,
і жена брата з другим чоловіком лежить. Якби я просто пішов на кухню, набрав два відра води. Ти представляєте такі емоції? Ото на йо-моє. Просто як зробив добре утро, просто налив на воду, що на одну, що на вторую кровать. І? Всі повставали, всіх построїв, говорю, і що? Що це таке? Що це таке? Якби довго я не спорив, якби я розвернувся, потім і пішов. Це взагалі бред какой-то. З його 100 кілограмами, блін, форточка. Та взагалі такого не було. Да, ми пішли к Альоні, вона говорить, ну, приходи ко мне, там посидим, поговорим, тебе надо отвлечься. Все, ми посиділи, поговорили, покурили з ней на кухні. Я ушла, там дальше що происходило, мне неизвестно, если честно. То ви після цього все одно помирилися? Ви кажете, ви на власні очі бачили зраду. Да, как так, чоловік этот как бы начал, он постоянно лез, подходил, как бы, знаете, вот, мне хотелось просто и крепкой семьи, когда он как-то... А от брехло, и потом он со мной, ну, после всего жил, да? Скотина. Раиса Іванівна, це ви і правда вигнали на вулицю і невістку, і двох дітей голими босими, да, в листопаді? Прям голими босими. Да, я вигнала її. За її хороше поведіння. Пройшло время, Саша как бы ей вроде простил, потому что жалко детей. Ну, проходит, ну, буквально, ну, сколько, ну, месяц приходит. Смотрю, Саша детей везет один. Я говорю, где Лена? Нема обратно, неделю уже нема дома, связалась с каким-то рекламщиком. Де в нас ті рекламщики по дійсно? Які її зміни? Вона думає так, їй хочеться вірити в те, що діти не його. Які її зміни? З рекламщиком это она связалась, приходит через неделю. Какая моя реакция должна быть? Что я должна была делать? Не заходи, Леночка, и живи. Не, я про детей питаю просто. Я собралась и ушла, и шлялась, ходила. Детей бросит и идет. Люди добрые, она успевала за ночь сходить в бар, из бара вернуться и прийти домой утром. Прихожу к ним, 12 часов дня, Лена спит покотом. После ночного этой гулянки. А ее же лишали материнских прав. Чекайте, а про що тут мова? Ваша донька позбавлена, да, батьківських, да, прав? Після цього от суїцида оці органи опіки позвонили мені, що ви вирішуєте, ви забираєте дітей? Я сказала, да. І навіть от ця бумага, яка написана її рукою на свою дочку. Просто об'ясні, життя не знаємо, а от це, ну, якби... Про що тут мова? Що ваша донька веде безобразний образ життя? Це ви писали для не чого? Знаю, що позбавили батьківських прав? Так, мені доньку? Було вигідно для дітей. Я зрозумів, що відбулося, да. Таню. Тут нічого страшного немає. Коли були, да, спроби самогубств, треба була чітка підстава, да, для того, щоб взяти дітей, щоб взяти дітей. Тут чітка є підводка під те, щоб це попало під статтю невиконання обов'язків матері, що і стало підставою для позбавлення, угу, цей факт. Евеліно, також позбавлена батьківських прав ваша донька? Ну, так. Да. Ну, тому що вона була психіка, розстройство психіки, і маленьку дитину опасно було на неї залишати. За хороше поведіння. Ви знали, Сашко, що Олена була в важкому стані? Я слышал такое. Она просто... ж тебе звонила, коли мала покончити жизнь самоубийством. Ти ж там був той день. Я отвечаю на ваш вопрос, это хороші артисти. Ти клоун настоящий, ти аферист. Чекайте, і зараз виходить, в якому статусі ви опікуни, да, Сашко, позбавлені батьківських прав? Він узяв, написав, що я відказуюсь від дітей, згоден. Тетяна, вот дайте я йому зараз задам вопрос. Ця жінка так задовіла, що застала, как бы, можна сказати, как бы, за своїми дійснями застала написати отказ. Как дай, те, я говорить, тобі хорошо, дам вопрос. Государство буде допомагати, і ти будеш віддатися з дітьми. Ти будеш з дітьми видіться, все, йому просто буде легше, що буде государство допомагати деньгами. От як-то отак було. Вам було важко, і ви хотіли, щоб вам було легше, і вам було зручно, якщо коротко, правильно? Не спорю, ну, как бы, может, как, в чем-то есть эта правда. Дайте будь мне оцей момент, оцей. И когда только уточнение. Я написал, я детей не видел, я ходил, меня не допускали все, до двора. Все, до сих пор хочу детей, да, видеть, они мне не показывают. Да, я тебе задам вопрос. Хочете? Ну, конечно. Честно, у меня такая связь, и я и Веронику, и Даньку люблю, но с Данькой просто вот. У нас даже просто как бы договор такой был, что он меня просил, просто ты меня не просишь. Я говорю, я тебя не брошу. Я с ним всегда занимался. И ездили в Ахмадет, в Киев часто, и мы делали. Он уже почти ходил, он уже, я его за руку вел, угу. Мы ходили на лошадях, да, кататься очень часто. Ходил. Он ходил, а попал не только говори в эту семью. Ребенок с какой же не вот такой ползав. Не говори, папа, ты клоун.
Ти не віддав дитячу шведську стінку. Мені душа рветься. Розкажи проблеми дітей зі здоров'ям. Ви дали хоч 10 гривень на вечерю дітям? А ну, скажіть. А ви на опера... А ти як тато зустрів дитину, коли він тобі дзвонив з інституту? Папа, мені дуже больно, я хочу твоєї підтримки, вийшли мені гроші. Ти що сказав? Я не можу, у мене синчик ще, Максимчик є. Мені ніхто не говорив, що операція, тому я не був свідомлений. Ага, тобто, що ви не знаєте про операцію дитини, так? Питайте, він з роддома забрав з Одеси дитину. Слухайте, ну так просто Даніло сам каже, хто забрав він Даню вам з Одеси? Хто забирав ну, з відділення? Ну смішно. Ну що, дитина Кажи. Буде брехати? Він казав, що потрібна допомога, а ви кажете, у мене інша родина. Ну як він буде таке брехати? Ну я ненавижу брехунов, таких, як ти. Так брехун, Скажи, коли ви. День рождения дітям? В якому году і в якого числа діти родились? Коли дні народження дітей? Да. Я знаю, води, водички. Да, Саш, звичайно, в горлі пересохло, я розумію. 1 мая 27 сентября. Це кого? 1 мая Даниила. 27. Год. 27 вересня, да. 2008. 2008. Це хто родився? Вероніка. А чого ви підказуєте? Да, мама підказку дала. Я не можу води випити, мене пересохло. Він каже, що я не розрішаю йому з дитиною бачитися. Ми живемо на Комсомольській, а 9-та з дітьми. А 9-та школа в його районі знаходиться. Дитина йде в школу, йде з школи Вероніка. Рядом, коло нього. Ти зустрів дитину, а Ніка каже, папа, а чого ти не питаєш, як у мене діла? Ти що їй відповів? А я не уверен, чи ти моя дочка. Вона прийшла додому, така розтеряна. Вона розплакалась і сказала, бабушка, Лож. Я ну не як? Хочу жити Лож. На цьому світі. Нам це розповідала також. Я хочу просто умірити. А скільки літ вона так настроїть, мене кого угодно. Як можна сказати, я сумніваюся в очі дитині. Вот слова, це жахливо, ви розумієте, і дівчинці-підлітку, яка почала, мені от дуже було якось прикро чути, що вона засумнівалася, вона каже, я некрасива, оці всі слова. Говорили, що тебе взяли з дитдома, що я похожа на циганку, що я некрасива, твій папа молодець, що тебе бросив мене і все остальне. Мені було обідно. І дівчинці-підлітку сказати, ви розумієте, ви програму їй закладаєте, що вона нікому не потрібна. А дівчина красивенна. Такі красиві, просто. Такі розумні, гарні дівчинці, така невпевненість. Це правда, що ви сумнівалися через те, що Вероніка смаглява? Що я та дітям, ти на нас не схожа. Я клянусь вам, що дітям я таких не говорив слов, що ти не моя, або якісь є у мене сумнення. О, каже, я не кажу, що Вероніка не моя. Брехло ти. Сашко, ну ви правда вважаєте, що діти прийдуть в студію і на всю Україну будуть брехати і намовляти вас? Ви повторили цю фразу, яку ви запам'ятали, коли вам сказав Данило «Только меня не брось». Так да. От, так воно він... Так воно мені тоді йде з душі вважаєте? До сих пор. Ви бросив? Ні. Не кинули? Ну, по житті, виходить, вроді як кинув, а в душі його ніколи не кидаю. Я завжди його кидаю. Господи, що? Ну, виходить, так і буде. Александр, вони мені не давали видіться з дитином. Ну, що тут смішного? Вони мені не давали отакі забори ставити. Що тут смішного? Я постійно плачу аліменти, і вони постійно скачуючі, постійно більше, більше. 2,5 тисячі кожен місяць платять. Не бреши! А ви розкажи, як ти аліменти платиш. А почекайте, а чому ви зараз закидаєте? Я хочу розказати за це. Анастасівні, оті аліменти, чогось по цьому, по почті ти її відправляв. Чого? Я перший раз це слышу. Смотрите, какая ситуация. Как бы я плачу, да? Тут так, вот опекуном стоит человек опекуном. Я написал отказ, да? Так. То вот именно вот именно как раз этот момент, куда платить. Нема реквизитов, куда платить. Да потому что же реквизиты меняются. Я хотела платить, но мне не давали реквизиты. Как это опекуна назначают, а реквизиты куда платить, элементы? Ну как-то вот потом или как? А ви не могли зателефонувати і спитати, куди відправляти гроші? Іду в істісу. Я ходил именно раз 5-6, дайте мне, мы разберемся. А смотрите, как это эти люди что сделали. Они там договорились с этой юстицией, там у них да. Свои люди, видно. Да. И... То есть юстиция, зараза такая, понимаете, не реагировала, искусственно сделала задолженность. Как это? Кому вы пытаетесь рассказать? Саша, если людина хочет заплатить, заплатить.
вона йде і платить. Якщо ви щось не виконували, Саш, то ви не виконували. Я, блін, хочу морду розірвати зараз. Давайте ми зараз розпитаємо в Олени, що вона думає про те, яка вона мама. Бо насправді вона каже, що саме через ваші сумніви і підозри вона ледь не втратила дітей і себе. Ай-яй-яй, бідна. І єдине, що їй потрібно, це вибачення, а також сплата боргу за аліментами. Олено, ми вас чекаємо. Я хочу доказать просто своему бывшему мужу и его маме то, что они ведут себя крайне непорядочно. И я уехала в город Одессу, чтобы начать новую жизнь, в дальнейшем забрать сюда всех своих деток. Я не хочу, чтобы они жили там, где их унижают, оскорбляют и поливают грязью. Я вже, от, знаєте, давно хотіла вас побачити. Я хочу, щоб ти попросив извинення у своїх дітей. Ти опозорила його на весь город, на всю Україну і просто ісчез із нашої житті. Прошу. Вітаю вас. Олено, від кого ваші діти? Ну, вони народилися в законному браку. От Гринюка Олександра. Як у тебе язик по? Як тебе не стидно? Я все бачила, шлялась, ходила. Та закрили рот уже! Папа, ведіть себе, пожалуйста, культурно. Чому Раїса Іванівна і Сашко каже, да, що були дійсні підстави підозрювати вас у зрадах? Ну, зробити з мене якогось, ну, таку проститутку, знаєте, ну, котовську просто, розумієте? То все брехня? Звісно. Чому ви не хочете повернутися? Подільська. Я устала від осуждаючих, скажем так, взглядів. Весь Подільськ гудить, що от яка я мама, яка я плоха. А ну, чому вони так всі кажуть? Подача. Думаєте, що настільки впливова Раїса Іванівна? Ну як, одне слово сказала і все, а там от ти розумієш. Засудження зрозуміло. Да. Ви від нього втекли? Так. Да. Як і за що вас позбавили батьківських прав? Ну, в силу сложившихся обстоятельств, давка зі свекрухи, больной ребенок, потеря второго ребенка. Я вовремя не осознала своего состояния, такого уже, знаете, ну... На межі. Да. Мне кажется, ей как-то оно как-то легкомысленно как-то прошло. Цей стан не може пройти легкомысленно, як ви кажете, Саша. В неї була перинатальна втрата, вона втратила дитину. Це завжди жінкою сприймається набагато важче, ніж чоловіком. Можливо, з того часу в неї і почався цей депресивний стан. Потім повторна вагітність і хвора дитина. В цій ситуації всі психологи кажуть, кричать просто, що дуже важлива підтримка близьких. Так. Мами, батька, чоловіка, сестри, брата, всіх родичів, які тільки можливо. Просто... А вона була сама. Сашко, якщо сьогодні тест ДНК доведе, що ви батько, ви готові брати участь у житті дітей? Всегда готова. Ні, дітям треба шукати. Там, де гуляла їх мама, там пусть вона іще родителі. Раїса Іванівна, а якщо раптом сьогодні обрушиться ваша реальність і тест ДНК доведе, що це ваші онуки? Ні. Якщо це стане, почекайте. Ні, ні. Чуєте? Ви готові вибачити? Ні. Я би хотіла, щоб це ДНК не підтвердилось. Я не хочу, щоб мої внуки нашили тварючі гени. Пластилінових нам не треба. Несіть, будь ласка, два конверти. Отже, за результатом генетичної експертизи, те, що ви, Олександре, є біологічним батьком ключове слово Данила та Вероніки, становить Вітаю вас. Ви бачили. Ну що, що ми докажемо ще? Як вам результат? Я в восторгі. Ого! Удивительний. Ви вважаєте, вам є за що вибачитися? Звісно, завжди є, якби я не гордий. Але, опять же, за що вибачитися, що мені дітей не давали бачити? Чуєте? Вибачусь. Так, добре. А ви, бабуся, попри все, як вам результат? Ніяк. Я не вірю цьому всьому.
Це незалежна експертиза. Ви розумієте, що це дуже серйозно? Он з дітьми не буде ніколи, до моєї смерті. Пане Анатолію, ми правильно розуміємо, що ви не хочете, як опікун, дозволяти біологічному батькові бачитися з дітьми? Я не хочу його не тільки шансу давати, і бачити його не хочу. Так я не показав, не показував себе вам на лоза. Я в дітей взяв, що ви не знайшли. Я не знаю, панове експерти, опікун сказав, що не буде, вибачте. Да. За законом пан Анатолій має давати дозвіл або заборону. Саш, знаєте, я от дивлюся, я люблю дітей. Ну, в чому проявляється любов? Саша, любов до дітей – це й обов'язки, як батька. Тому що юридично ви ними були. Для чого ви зараз в цій студії на всю Україну піднімаєте отакий плакат? Саш, опустіть його. Це не ваш плакат. А ви знаєте, з одної сторони, я вважаю, що, Олександр, ми в ответі за тих, кого приручили. З другої сторони, я не вижу ніякого смисла їх общення з вами і з вашою мамою по одній простій причині. Коли общались с детьми и вот спросили у них, хотите ли вы, чтобы папа пришел в вашу жизнь? Я не буду говорить, какой ответ они озвучили словами, но я увидел отвращение. У детей к вам такая эмоция, ее нельзя подделать. Поэтому у меня вот такое радикальное мнение, отчасти я согласен с дедушкой. Найстрашніше, що знову страждають діти. Але я дуже сподіваюся, що принаймні оце відчуття істини і справедливості поведе їх далі більш укріпленими. Ну і пам'ятаємо, що експертиза ДНК відкриє будь-яку таємницю. За кілька місяців після запису програми наша команда зустрілася з родиною Вероніки та Данила. Діти запевнили, після тесту ДНК звинувачення з боку батька та бабусі Раї припинилися. А разом із тим вщухли плітки у рідному Подільську і глузування однолітків у школі. Я благодарна проєкту «Тайна ДНК», тому що папа знає, що ми його діти тепер. І бабушка Рая не вмішується в нашу життя. Після програми клевета та ушла в нікуди. Мою сестру перестали обіжати, тому що знали правду. Поговорила з тими однокласниками, з якими вона подружилась. За словами дідуся і бабусі дітей, колишній зять, дізнавшись істину, почав потроху сплачувати аліменти. Наш Гринюк Олександр Петрович заплатив останній раз аліменти 29.10.2021 року, 2500. У листопаді немає аліментів. Ми хочемо, щоб Олександр Гринюк своїм дітям регулярно кожний місяць платив призначену суму, не доводив до заборгованості, виплатив борг. Утім, сам Сашко навіть не зателефонував і не спробував вибачитися перед колишньою дружиною та дітьми. Останній раз, коли ви виплатили аліменти? Неділю в дві назад. 2,5-3 тисячі, десь так закинув вже, не пам'ятаю. Ну, перша сім'я, друга – ні. Вероніка з Данилом кажуть, незважаючи на байдужість батька, тепер вони відчувають в собі сили рухатися далі. І додають, Сашко Гринюк ще почує про їхні успіхи і пошкодує, що колись відхрестився від власних дітей. А поки Даня проходить реабілітацію в одному з центрів Одеси і запевняє, що все у них буде добре.